Часто йшлося про якийсь рахунок муляра або вимогу столяра, де він називав точні цифри і знову йшов до покійника, над яким відправляв похорон, а вона лишалась у порожній церкві, поки сторож гасив свічки. Коли абат Фожа, проходячи з нею повз головний вівтар, схилявся перед ним, вона також схилялася спочатку для годиця, потім це стало звичкою, і вона робила машинально уклін, навіть коли була сама. Досі цей уклін був єдиним проявом її побожності. Двічі чи тричі вона випадково приходила до церкви в дні урочистих відправ, але голосні звуки органа, повна церква людей, лякали її, і вона тікала, не переступивши порога. «Ну що ж», – часто питав її, як звичайно глузливо муре, – «коли ж твоє перше причастя?» Він не переставав мучити її своїми жартами. Вона ніколи не відповідала, тільки коли він заходив уже надто далеко, втуплювала в нього очі, в яких займався недобрий вогник. Мало-помалу він озлобився і вже не мав охоти до жартів. Потім, через місяць, він розгнівався остаточно. «Чи є якийсь глузд у тому, щоб морочитися за тими попами? На який біс тобі здалися ці попи?» – кричав він у ті дні, коли обід не був готовий вчасно. «Тебе ніколи немає вдома. На одну годину не можна тебе вдержати вдома. Мені б було байдуже, якби це не окошилося тут на всьому. У мене вже немає цілої білизни. Стіл до обіду о 7-й годині ще не накритий. Роза зовсім відбилася від рук. Все летить шкереберть». Він піднімав з підлоги ганчірку, показував забуту пляшку від вина, витирав пальцями порох з меблів, лютуючи дедалі більше, кричав: «Мені лишається тільки взяти щітку в руки і надіти кухонний фартух, правда? Ти б не заперечувала слово честі. Ти б скинула на мене все господарство і навіть не помітила б цього. Чи ти знаєш, що я сьогодні цілих 2 години витратив на те, щоб навести ладу цій шафі? Ні, моя Люба, далі так бути не може». Іншим разом сварка вибухала через дітей. Якось повернувшись додому, Муре знайшов Дезіре замурзану, як порося, саму в садку. Вона лягла на живіт перед мурашником, щоб побачити, що мурашки роблять у землі. «Хвалити Бога, ти хоч ночуєш дома!» – закричав він дружині, тільки-но побачив її. «Іди поглянь на свою дочку. Я навмисне не перемінив їй сукні, щоб ти помилувалася цим чудовим видовищем». Дівчинка гірко плакала, а батько повертав її на всі боки. «Дуже гарна, га? Ось який вигляд мають діти, коли їх залишають самих. Вона невинна, ця бідолаха. Раніше ти не хотіла залишати її на 5 хвилин, боялась, щоб вона не наробила пожежі. Так-так, вона ще це зробить. Ще зробить пожежу, усе згорить, і це буде добре». Коли Роза забрала Дезіре, він вичитував Марті ще цілу годину. «Ти живеш тепер для чужих дітей. До своїх тобі байдуже. Це зрозуміли. Ах, яка ти дурна. Ти виснажуєшся заради цих негідниць, які сміються з тебе і тягаються з хлопцями по всіх закутках. Піди лишень прогуляйся ввечері в бік Майля. Ти побачиш цих паскудниць із задраними спідницями, а ти їх хочеш віддати під опіку причистої діви». Передихнувши, він провадив далі: «Подбай принаймні про Дезіре, перш ніж витягати з грязі повію. У неї дірки на сукні, з кулак завбільшки. Незабаром знайдемо її в садку із зламаною рукою або ногою. Я не кажу тобі нічого ні про Октава, ні про Сержа, хоч мені б дуже хотілося, щоб ти була дома, коли вони приходять з коледжу. Вони тут казна що виробляють. Вчора вони розкололи 2 плитки на терасі, пускаючи ракети. Я тобі кажу, якщо ти не сидітимеш удома, незабаром розвалиться весь будинок». Марта несміливо виправдувалася, і конче треба було вийти з дому. В глузливих словах Муре було багато правди. Домівка явно занепадала. Цей спокійний куточок, над яким колись так мирно заходило сонце, робили гамірним і незатишним пустощі дітей, поганий настрій батька і байдужість стомленої матері. Ввечері за обідом всі їли без апетиту і сварилися. Роза робила, що хотіла. А втім, куховарка була на боці пані. Дійшло до того, що Муре, зустрівши тещу, гірко поскаржився на Марту, хоч і почував, що робить старій велику приємність, розповідаючи про неладу своєї родині. «Ви мене дуже дивуєте», – сміхаючись сказала Фелісіте. «Мені здавалося, що Марта боїться вас. Я навіть вважала її надто безвольною і покірною. Жінка не повинна тремтіти перед своїм чоловіком». «Отож то й воно», –
вигукнув у розпачі Море. Вона ладна була крізь землю провалитися, тільки б уникнути сварки. Досить було одного погляду, і вона робила все, що я хотів. Тепер зовсім не те. Скільки б я не кричав, вона однаково робить по-своєму. Вона, правда, нічого не каже, вона не суперечить мені. Але цього вже недовго чекати. Фелісіте лицемірно відповіла. Якщо ви хочете, я поговорю з Мартою. Але це може її образити. Такі речі повинні лишатися між подружжям. Та я не тривожусь, бо знаю, що ви зумієте відновити в домі спокій, яким ви так пишалися. Море похитав головою, опустивши очі, і почав знову. Ні, я себе знаю, я кричу, але з цього нічого не виходить. По суті, я слабкий, як дитина. Даремно думають, що жінка корилася мені в усьому. Якщо вона часто робила так, як я хотів, то це тому, що їй було байдуже зробити так чи інакше. Незважаючи на всю свою лагідність, вона дуже вперта. Ну що ж, я постараюся вплинути на неї. Потім, підвівши голову, він додав, краще б я нічого вам не розповідав, ви нікому про це не скажете, правда? На другий день Марта зайшла до матері. Набравши суворого вигляду, Фелісіте сказала, ти даремно, доню, так погано поводишся з чоловіком. Я бачила його вчора, він дуже роздратований. Я добре знаю, що в нього багато смішних рис, але це не привід для того, щоб занедбати домівку. Марта пильно подивилася на матір. «Ах, він скаржився на мене!» – різко сказала вона. «Краще б він мовчав! Я ж не скаржусь на нього!» І вона заговорила про інше. Але пані Рогон звернула розмову знову на її чоловіка, розпитуючи про абата Фожа. «Скажи мені, може Море не любить абата і сердиться на тебе через нього?» Марта дуже здивувалася. «Навіщо вигадувати таке?» – промовила вона. «Чого б це моєму чоловікові не любити абата Фожа?» Принаймні, мені він ніколи нічого не сказав, щоб я могла це запідозрити. Він і вам нічого такого не сказав, правда? Ні, ви помиляєтесь. Він сам пішов би по них нагору, якби абатова мати не прийшла зіграти з ним партію в пікет. І справді, Мура жодним словом ні разу не натякнув на абата Фожа. Часом він трохи рідко жартував з нього, приплутуючи його ім'я до глузування з побожності, яким він мучив дружину. Оце і все. Якось уранці він голився і крикнув Марті. «Якщо підеш сповідатися, люба моя, то візьми собі за духівника абата. Принаймні, тоді твої гріхи не вийдуть за межі дому». Абат Фожа сповідав по вівторках і п'ятницях. Ці дні Марта не ходила до церкви святого Сатюрнена. Вона казала, що не хоче його турбувати. Але ще більше стримувала її якась боязка соромливість, що охоплювала її, коли вона бачила його у стихарі, від якого йшов ледве відчутний запах ризниці. Якось у п'ятницю вона пішла разом з пані де Кондамен подивитися, як посувається робота в майбутньому притулку Пречистої Діви. Робітники закінчували фасад. Пані де Кондамен голосно висловила своє невдоволення, заявивши, що прикраси жалюгідні, позбавлені смаку. На її думку, треба було б поставити дві легкі колони із стрільчастою аркою, щось оригінальне і побожне водночас, якийсь архітектурний утвір, що зробив би честь комітетові дам патронес. Марта спочатку не погоджувалася з нею, але все-таки нарешті визнала, що фасад справді дуже непоказний. А оскільки пані де Кондамен дуже на цьому наполягала, вона пообіцяла того ж таки дня поговорити з паном Л'єто. Щоб додержати слова, вона по дорозі додому зайшла в собор. Була четверта година, і архітектор щойно пішов. Коли вона спитала абата Фожа, ключар сказав їй, що він сповідає в каплиці Святої Аврелії. Тільки тоді вона згадала, який сьогодні день, і сказала, що не може чекати. Проте, минаючи каплицю Святої Аврелії, вона подумала, що абат міг її побачити. Насправді ж її охопила якась дивна кволість. Вона сіла біля каплиці, спершися на грати, і залишилась там. Небо було сіре, церкву поволі огортав присмерк. У бокових притворах, уже зовсім темних, поблискував то вогник лампадки, то позолочена ніжка свічника, то срібна риза на статуї Мадонни. Пронизуючи головний неф, блідий промінь поволі згасав на полірованих дубових лавах і кріслах. Марта ще ніколи не почувала такого знесилля. Ноги її підламувались, руки так обважніли, що вона не могла їх тримати опущеними і склала на колінах.
вона поринула в якусь дуже приємну дрімоту, крізь яку все бачила і чула. Десь під склепінням пролунали легкі звуки. Упав стілець, почулися кроки запізнілої молільниці. Все це розчулювало Марту, набирало якогось мелодійного звучання, що зворушувало її до глибини серця. Останні відблиски дня і тіні, що перебігали по колонах, ніби огортаючи їх темними чохлами, здавалися їй ніжними переливами мінливого шовку. Вона поринала в якусь чарівну знемогу, в якій все її єство неначе тануло і вмирало. Потім усе навколо неї раптом згасло. Вона зазнала мить якогось невимовного блаженства. З цього екстазу її вивів звук голосу. «Мені дуже прикро», – сказав абат Фожа. «Я помітив вас, але не міг вийти». Вона неначе прокинулась і, аж підскочивши з несподіванки, глянула на нього. Він стояв перед нею у стихарі, сутінки засаючого дня огортали його. Остання сповідниця щойно пішла, і порожня церква здавалася ще урочистішою. «Ви хотіли мені щось сказати?» – спитав він. Вона зробила зусилля над собою, намагаючись пригадати. «Так», – прошепотіла вона, – «я вже не знаю. А, це про фасад. Пані де Кондемен вважає його надто убогим. Замість цих простих дверей треба було поставити дві колони із стрільчастою аркою і вітражем. Це буде дуже гарно, ви розумієте?» Склавши руки на стихарі, він владно дивився їй в очі, нахиливши до неї своє суворе обличчя. А вона все ще сиділа, не маючи сили підвестися, і белькотіла якісь слова, ніби хтось приспав її волю, і вона не могла. Вона опустила голову, наче пригнічена його поглядом, який відчувала на собі. Коли вона знову підвела голову і зустрілася з очима абата, то склала руки рухом дитини, що благає зглянутися на неї, і заридала. Священник дав їй виплакатись, все ще мовчки стоячи коло неї. Тоді вона вся в сльозах упала перед ним навколішки, затуливши обличчя руками. «Прошу вас, станьте!» Тихо промовив абат. «Ставати на коліна треба лише перед Богом». Він допоміг їй підвестися і сів поруч. Потім вони довго розмовляли пошепки. Настала ніч. У темній церкві мигтіли золотаві вогники лампадок, і тільки тихий шепіт чути було біля каплиці святої Аврелії. Після кожної сумної, ледве чутної відповіді Марти довго лилася плавна мова абата. Коли вони обоє нарешті підвелися, здавалось, він відмовляв їй якісь ласті, що її вона палко просила у нього. Він підвів її до дверей і, підвищивши голос, сказав: «Ні, запевняю вас, я не можу краще буде, коли ви звернетесь до абата Борета. Але мені потрібні так ваші поради», – благально промовила Марта. «Мені здається, що з вами все мені буде легко». «Ви помиляєтеся», – сказав він суворішим тоном. «Я боюся навпаки, щоб на початку моє керівництво не було вам на шкоду. Вірте мені, абат Бурет – це саме такий духівник, якого вам треба. Згодом, можливо, я дам вам іншу відповідь». Марта скорилася. На другий день усі жінки, що ходили до церкви святого Сатюрнена, були дуже здивовані, побачивши Марту навколішках перед сповідальною абата Бурета. Через два дні потому весь Пласан говорив про це навернення. Дехто з лукавою усмішкою називав ім'я абата Фожа. Загалом враження було чудове і безумовно на користь абата. Пані Растуаль в присутності всього комітету привітала пані Муре. Пані де Лангр вбачала в цьому нагороду дамам-патронесам за їхнє добре діло. Перше благословення Бога, що торкнувся серце єдиної з них, яка досі не виконувала релігійних обрядів. А пані де Кондамен відвела Марту в бік і сказала їй: «Знаєте, дорога моя, ви зробили правильно. Це необхідно для жінки.
справді, коли буваєш на людях, треба безперечно ходити і до церкви. Дивувалися тільки, що вона вибрала абата Бурета. Поважний священик сповідав тільки молодих дівчат. Дами вважали його зовсім нецікавим. У четвер в одному з кутків зеленої вітальні Ругонів, поки ще не прийшла Марта, говорили про це, і пані Палох своїм гадючим язиком підсумовувала ці плітки. «Абат Фажа добре зробив, передавши її іншому», – сказала вона з гримасою, що робила її ще бридкішою. За спиною абата Борета можна легко сховатися, не викликаючи підозри. Коли Марта прийшла, Фелісіте поспішила їй назустріч, навмисно, ніжно цілуючи перед усіма присутніми. Сама вона примирилася з Богом на другий день після державного перевороту. Вона вважала, що тепер абат Фожа міг би сміливо прийти в її зелену вітальню. Але він чемно відмовлявся, посилаючись на свою зайнятість і любов до самотності. Вона зрозуміла, що він готує собі тріумфальний вхід сюди на майбутню зиму. Тим часом успіх абата все зростав. В перші місяці у нього сповідалися тільки парафіянки сусіднього овочевого ринку, усякі там продавщиці салату, і він спокійно слухав їхню говірку, хоч і не завжди все розумів. Тепер же, по вівторках і п'ятницях, особливо після галасу, що щинився навколо притулку Пречистої Діви, він бачив на колішках перед своєю сповідальнею цілу юрбу багатих дам у пишних шовкових сукнях. Коли Марта простодушно розповіла, що він не погодився її сповідати, пані де Кондамен утнула таку штуку. Покинула свого духівника, головного вікарія церкви святого Сатюрнена, до краю його цим засмутивши, і демонстративно перейшла до абата Фожа. Такий блискучий успіх остаточно ввів абата у високі кола Пласанського товариства. Коли Муре довідався, що його дружина сповідалася, він сказав їй тільки: «Певно, ти робиш щось лихе, коли маєш потребу розповідати про свої справи попам». Під час цієї побожної метушні він якось відокремився від усіх, замкнувся у своїх звичках, у вузькому колі своїх інтересів. Коли дружина дорікнула йому за те, що він на неї скаржився, Муре відповів: «Ти маєш рацію, я зробив дурницю. Не треба робити приємність людям, розповідаючи про свої прикрості. Я обіцяю тобі, що не потішу вдруге твоєї матері. Я думав над цим. Тепер хай на мене хоч стеля завалиться, дідька лисого, щоб я перед кимсь хникав». І справді, відтоді він почав оберігати своє родинне життя. Не лаяв ніколи ні перед ким своєї дружини, називав себе, як і колись, найщасливішою людиною. Така розсудливість не коштувала йому великих зусиль, бо цілком відповідала його постійному прагненню до спокійного життя. Він навіть перегравав, удаючи себе педантичного буржуа, цілком задоволеного своїм життям. Марта відчувала роздратування чоловіка лише по його нервовій ході. Цілими тижнями він не чіпав її, засипаючи своїми насмішками дітей і Розу, кричав на них зранку до вечора за найменші провини. Її ж він ображав тільки такими злісними натяками, що їх могла зрозуміти лише вона. Досі Муре був тільки ощадливим, тепер він став скупим. «Безглуздо, бурмотів він, отак витрачати гроші, як це ми робимо. Б'юсь об заклад, що ти все віддаєш своїм негідницям. Досить того, що ти витрачаєш на них свій час. Слухай, люба моя, я даватиму тобі на господарські витрати 100 франків на місяць. А якщо ти хочеш подавати милостину дівкам, які того не варті, бери з тих грошей, що я даю тобі на одежу». Він додержав слово. Наступного місяця він відмовив їй у парі черевиків під тим приводом, що це порушує його бюджет і що він її попереджав. Але якось увечері, прийшовши в спальню, Марта побачила, що він гірко плаче. Вся властива їй добрість прокинулась в ній. Вона обняла його, благаючи поділитися з нею своїм горем. Але він вирвався з її рук, сказав, що він зовсім не плакав, що у нього мігрень і від цього червоні очі. «Чи не думаєш ти, – закричав він, – що я такий дурний, як ти, щоб розпускати нюні?» Вона була ображена. На другий день він удав себе дуже веселого. За кілька днів потому, коли після обіду ввечері абат Фожа і його мати зійшли вниз, Море відмовився грати в пікет. «У нього нема настрою», – заявив він. В наступні дні він знаходив інші відмовки, отже партії в пікет припинились.
Всі виходили на терасу. Муре сідав навпроти дружини та абата і брав участь у розмові. Він ставляв слово при кожній нагоді і намагався говорити якомога довше. Пані Фожа за кілька кроків від нього мовчки сиділа в затінку, як ті міфічні істоти, що стережуть скарб з відданістю собаки. «Який чудовий вечір!» – щодня казав Муре. «Тут значно приємніше, ніж у їдальні. Ви дуже добре робите, що виходите подихати свіжим повітрям. Гляньте, зірочка покотилась. Ви бачили, пане абат? Десь я чув, що це святий Петро запалює там, на горі, свою люльку». Він сміявся. Марта сиділа серйозна, збентежена цими жартами, якими він псував враження від широкого неба, що розстелялося перед нею між грушами пана Растуаля і каштанами супрефектури. Іноді він удавав, ніби не знає, що Марта ходить до церкви, і казав абатові, що спасіння всіх членів сім'ї він покладає на нього. Бувало, він не починав жодної фрази інакше, як удавано добродушними словами. «Тепер, коли моя дружина ходить на сповідь», коли нарешті йому набридала ця тема, він починав прислухатися до того, що говориться в садах у сусідів. Він розрізняв голоси, які приносив легкий нічний вітерець, тим часом як останній відгомін з пласана завмирав десь у далині. «Оце, – казав він, наставивши вуха в бік супрефектури, – голоси пана де Кондамена і лікаря Порк'є. Мабуть, вони глузують з подружжя палок. А чули ви фальцет пана де Лангра? Він сказав: «Пані, час іти додому, повітря свіжішає». Чи не здається вам, що в цього куцого де Лангра завжди такий вигляд, ніби він прокопнув галушку?» І він повертався в бік саду Растуалів. «У них, здається, нікого немає», – сказав він далі. «Я нічого не чую». «Ах, ні, обидві дуринди сидять біля фонтана. Коли старша говорить, можна подумати, що у неї в роті повно камінців. Щовечора вони добру годину базікають тут. Якби вони розповідали одна одній про свідчення, яке їм зроблено, то на це багато часу не треба було б. А всі вони тут. Он абат Сюрен, у нього голос як флейта, а абата Феніля можна було використати в страсну п'ятницю замість тріскачки. Садок Растуалів їх набирається до 20 чоловік, усі мовчать, і ніхто нічого не робить. Я думаю, що вони сідають тут, щоб підслуховувати, про що ми говоримо». На всю цю балаканину абат Фожа і Марта відповідали короткими фразами, коли він звертався безпосередньо до них. Звичайно ж, вони, підвівши голови, витали десь далеко у височині. Якось увечері Муре задрімав. Тоді вони почали розмовляти пошепки, схилившись головами одне до одного. А за кілька кроків від них пані Фожа, склавши руки на колінах, уся насторожившись і широко розплющивши очі, але нічого не чуючи і не бачачи, неначе охороняла їх. Минуло літо. Абат Фожа, здавалось, нітрохи не поспішав використати свою чим далі більшу популярність. Як і раніше, він замикався в будинку Муре, втішаючись від людністю садка, куди нарешті почав виходити і вдень. Повільно опустивши голову, він походжав по алеї вздовж огорожі, читаючи свій требник. Іноді він згортав книжку і ще більше уповільнював ходу, ніби поринувши в якісь глибокі роздуми. Муре стежив за ним. Врешті його охопило глухе роздратування. Цілими годинами оця чорна постать стовбичить перед очима, ходячи сюди й туди за його фруктовими деревами. «Наче ти у себе вдома», – бурчав він. «Не можу тепер підвести очей, щоб не побачити цієї сутани. Він скидається на ворона, цей молодець, і очі у нього круглі, наче когось підстерігають або щось підглядають. Не дуже я вірю в його безкорисливість». Тільки на початку вересня приміщення для притулку Пречистої Діви було готове. Роботи в провінції тягнуться без кінця. Треба сказати, що дами-патронеси двічі примушували пана Лієто переробляти плани по-їхньому. З нагоди відкриття притулку було влаштоване дуже зворушливе свято.
Прибув сам єпіскоп зі своїм причетом, щоб особисто ввести в заклад сестер громади Святого Йосифа, які мали обслуговувати притулок. Зібрано було на вулицях старого кварталу до 50 дівчат віком від 8 до 15 років. Щоб їх прийняли до притулку, батькам досить було заявити, що робота змушує їх на цілі дні відлучатися з дому. Пан де Лангр виголосив промову, яка викликала гучні оплески. Він довго і пишномовно пояснював, що це буде притулок зовсім нового типу. Він назвав його школою високої моральності і праці, де молоді створіння уникнуть гріховної спокуси. Всі помітили в кінці промови тонкий натяк на те, що справжнім творцем цієї ідеї був абат Фожа. Він був там серед інших священників. Його поважне обличчя лишилося, як завжди, спокійне, коли всі очі звернулися до нього. Марта, яка сиділа на естраді серед дам патронес, почервоніла. Коли церемонія закінчилася, єпіскоп побажав оглянути весь будинок. Незважаючи на явне незадоволення абата Феніля, єпіскоп звелів покликати абата Фожа, який ні на мить не зводив з нього своїх чорних очей, і попросив супроводити його, додавши голосно і з усмішкою, що кращого, більш обізнаного із справою провідника він не міг би знати. Ці слова облетіли всіх присутніх, які вже розходились, а ввечері весь пласан обговорював вчинок єпіскопа. Комітет дам-патронес залишив одну кімнату для себе. Вони запропонували єпіскопові закусити. Він з'їв шматочок бісквіта і випив чарочку малаги. Для кожної дами у нього знайшлося ласкаве слово. Це сприяло щасливому завершенню побожного свята, бо і перед церемонією, і під час її, між дамами, самолюбство яких було уражене, виникли якісь непорозуміння. Тонкі компліменти монсеньора Руссело відновили їхній добрий настрій. Коли вони залишились самі, всі погодились на тому, що все обійшлося дуже добре. Вони не переставали вихваляти добрість і люб'язність прилата. Одна тільки пані Палок сиділа бліда і від злості. Розсипаючи свої компліменти, єпіскоп зовсім забув про неї. «Ти мав рацію», – розлючено сказала вона чоловікові, коли вони повернулися додому. «В їхніх безглуздих витівках я була жалюгідним цуциком. Чудова думка зібрати докупи цих зіпсутих дівчат. Я віддавала їм весь свій час, а цей бовдур єпіскоп, який тремтить перед кожним священником, не знайшов для мене жодного слова подяки. Хіба пані де Кондамен зробила хоч що-небудь? Вона тільки хотіла показати свої туалети, ця колишня... Ми добре знаємо, хто вона така, правда? Скінчиться тим, що нам доведеться розказати такі історії, від яких нікому не буде весело, але нам самим нічого ховати. А пані Деланор і пані Растуаль? Дуже легко можна примусити їх почервоніти від сорому. Чи вони хоч крок ступили із своїх салонів, чи взяли на себе хоч половину роботи, яку навалили на мене? А ця пані Муре, що начебто всім керувала, насправді весь час щіплялася за сутану свого абата Фожа. Ще одна лицемірка. Вона себе ще покаже. І що ж, для кожної з них знайшлося ласкаве слово. Тільки для мене нічого. Я для них якийсь нікчемний цуцик. Досить з мене, чуєш, Палоку? Цуцик почне кусатись. З цього дня пані Палок стала значно менш ретельною. Вона бралася за писання паперів аби як, відмовлялася від доручень, які їй не подобались. Отож дами-патронеси зрештою вирішили найняти когось для ведення цих справ. Марта розповіла про це абатові Фожа і спитала його, чи не може він порекомендувати якусь підходящу людину. «Не шукайте нікого», – відповів він їй. «Можливо, я знайду таку людину. Почекайте 2-3 дні». З якогось часу він почав одержувати листи з бізансонським штемпелем. Всі вони були написані тим самим негарним і розгонистим почерком. Роза носила їх нагору і казала, що він дуже гнівався, побачивши такий конверт. Абат аж міниться на обличчі. Безперечно, він дуже не любить людину, яка йому так часто пише. Це листування викликало на якийсь час колишню цікавість у Муре. Одного разу він сам поніс такого листа нагору, пояснивши з люб'язною усмішкою, що Рози немає вдома. Абат, очевидно, був до цього готовий. Він прикинувся дуже задоволеним, так ніби нетерпляче чекав цього листа. Але Муре не дав себе обдурити цією комедією. Він залишився на площадці і приклав вухо до замкової щілини.
«Знову від твоєї сестри», – почувся грубий голос пані Фожа. «Чого вона прив'язла до тебе?» Запала мовчанка. Потім зашелестів рвучко зібганий папір, і сердитий голос абата забурчав. «Хай їй біс! Та сама пісня. Вона хоче приїхати до нас і привезти свого чоловіка, щоб ми йому знайшли роботу. Вона думає, що ми тут купаємося в золоті. Я боюсь, щоб вони не зробили дурниці і одного чудового ранку не наскочили сюди». «Ні-ні, вони нам не потрібні. Чуєш, Овідію?» – знову заговорила мати. «Вони ніколи тебе не любили. Завжди заздрили тобі. Труш, негідника Олімпія, бездушна тварюка. От побачиш, що вони намагатимуться все загарбати собі. Вони тебе осоромлять і заважатимуть тобі в усіх твоїх справах». Муре, дуже схвильований тим, що чинить негаразд, чув погано. Йому здалося, що хтось торкнувся дверей, і він утік. Певна річ, він не хотів хвалитися своїми успіхами. За кілька днів потому на терасі в його присутності абат Фожа дав Марті остаточну відповідь. «Я можу запропонувати вам рахівника», – сказав він своїм спокійним голосом. «Це мій родич, сестрин чоловік, який цими днями приїде з Безансона». Море насторожився. Марта дуже зраділа. «Ах, тим краще», – вигукнула вона. «Мені так важко було когось знайти. Ви розумієте, до тих дівчаток можна взяти тільки людину високоморальну. Але коли йдеться про вашого родича...» «Так», – сказав священник, – «у сестри був невеликий білизняний магазин у Безансоні. Вона мусила ліквідувати його через стан свого здоров'я. Тепер вона хоче знову жити з нами, тим більше, що лікарі рекомендують її оселитися на півдні. Мати моя дуже радіє з цього». «Безперечно», – підхопила Марта, – «ви, мабуть, ніколи не розлучалися, і вам буде приємно знову опинитися в колі своєї родини. І знаєте, що треба зробити? На горі є дві кімнати, якими ви не користуєтесь. Чому вашій сестрі з чоловіком не оселитися там? У них немає дітей?» «Ні, їх тільки двоє. Я справді сам був подумав віддати їм ці дві кімнати і тільки боявся, що так багато пожильців будуть вам заважати. Ані трохи, запевняю вас, ви такі спокійні люди». Вона спинилась. Муре щосили смикав її за сукню. Він не хотів пускати абатових родичів у свій будинок. Він пам'ятав, що говорила пані Фожа про свою дочку і зятя. «Кімнати дуже маленькі», – втрутився він у розмову, – «і це буде дуже незручно для пана абата. Краще було б для всіх, якби сестра пана абата найняла помешкання десь поблизу, навпроти нас, у будинку, де живе подружжя Палок, якраз є вільна квартира». Розмова урвалася. Абат не відповів нічого і втупив свій погляд кудись у далечінь. Марта подумала, що він образився, і сама була дуже засмучена брутальністю свого чоловіка. Через хвилину, неспроможна терпіти цю важку мовчанку, вона, не знаючи, як краще знову почати розмову, сказала просто: «Отже, вирішено. Роза допоможе вашій матері прибрати в тих двох кімнатах. Мій чоловік думав тільки про те, щоб вам було зручно. Та коли ви цього самі бажаєте, не будемо ж ми перешкоджати вам розпоряджатися вашим помешканням, як ви самі схочете». Коли Море залишився на самоті з дружиною, він вибухнув гнівом. «Та, Лебі, я не розумію тебе. Коли я дав абатові кімнати, ти сердилась, не хотіла нікого пускати до нас. А тепер, якщо абат поселить тут всю свою рідню, всю цю шушваль, аж до троюрідних братів, ти йому тільки спасибі скажеш. Я ж тебе, здається, смикав за сукню. Хіба ти цього не чула? Це ж було ясно, я не хотів пускати цих людей, вони нечесні люди». «Звідки ти можеш це знати?» – вигукнула Марта, обурена його несправедливістю. «Хто тобі це сказав?» «Е, сам абат Фожа. Так-так, я чув одного разу, як він розмовляв своєю матір'ю». Марта пильно подивилася на нього. Почервонівши трохи, він пробурмотів: «Зрештою, я знаю цього досить. Сестра бездушна тварюка, а її чоловік негідник. Не вдавай з себе ображеної королеви. Це їхні власні слова. Зрозумій, що я не хочу, щоб ця зграя жила в моєму домі. Стара спершу не хотіла й чути про свою дочку. Тепер абат говорить інше. Не знаю, що могло змінити його думку. Мабуть, знов якісь хитрощі. Вони йому на щось потрібні». Марта знизала плечима і дала йому волю кричати. Він наказав Розі, щоб вона не прибирала кімнат. Але Роза корилася тепер тільки господині. Протягом 5 днів гнів його виливався в гірких словах, в гнівних докорах.
При абаті він тільки дувся, не наважуючись відкрито нападати на нього. Кінець кінцем, як завжди, він знайшов чим себе заспокоїти. Його лузування тепер було спрямоване на майбутніх пожильців. Він затяг ще тугіше свій гаманець, став іще відлюдькуватіший і цілком поринув у свої егоїстичні інтереси. Коли одного жовтневого вечора з'явилося подружжя Труш, він тільки сказав: «Чорт, на що, які паскудні пики, у них підозрілий вигляд». Видно було, що абат Фожа не дуже хотів, щоб його сестру і зятя побачили в день їхнього приїзду. Мати очікувала на них на порозі вхідних дверей. Побачивши, що вони проминули площу супрефектури, вона одразу насторожилася, кидаючи неспокійні погляди позад себе у передпокії в кухню. Але їй не пощастило. Тільки на Трушу ввійшли, як Марта, що збиралася йти з дому, разом з дітьми прийшла з саду. «Ах, от і вся родина зібралася», – сказала вона з ласкавою усмішкою. Пані Фожа, яка завжди так добре володіла собою, трохи збентежилася і пробелькотіла щось невиразне у відповідь. Кілька хвилин усі мовчки стояли в передпокої, оглядаючи одне одного. Муре швидко збіг на ганок. Роза стояла, як укопана на порозі кухні. «Ви тепер, мабуть, дуже щасливі», – знову почала Марта, звертаючись до пані Фожа. Потім, відчувши замішання, від якого всі ніби заніміли, і бажаючи показати себе люб'язною до новоприбулих, вона звернулася до Труша. «Ви, певно, приїхали поїздом, що прибуває о 5-й годині, правда? А скільки ж їхати від Безансона?» 17 годин залізницею», – відповів Труш, відкриваючи беззубий рот. «У 3-му класі, скажу вам, важкувато, всі кишки розтрясло». Він зареготав, якось дивно заскриготавши щелепами. Пані Фожа кинула на нього лютий погляд. Тоді він почав машинально підкручувати гудзика, що ледве тримався на його засмальцьованому сюртуку, виставляючи наперед 2 коробки від капелюхів, одну зелену, другу жовту. Море здалося, що Труш дивиться на замки. «У цього молодця такі очі, наче він знімає відбитки з замків», – подумав Море. Олімпія зрозуміла, що її чоловік сказав дурницю. Це була висока, худа блондинка, змарніла, з плоским негарним обличчям. В руках вона тримала невеличку скриньку з нефарбованого дерева і великий клунок, зав'язаний у скатертину. «Ми взяли з собою подушки», – сказала вона, показуючи очима на клунок. «З подушками непогано і в 3-му класі, не гірше, як у 1-му. Це дуже велика економія. Навіть коли маєш зайві гроші, нащо кидати їх на вітер, правда, пані?» «Безперечно», – відповіла Марта, трохи здивована манерами цих людей. Олімпія підійшла ближче і дуже охоче зайшла в розмову. «Те саме і з одежею. Коли я їду кудись, я одягаю найгірше з того, що маю. Я сказала Оноре, твій старий сюртук ще цілком годиться для поїздки. Він також надів свої робочі штани, які вже давно не носить. Ви бачите, і сукні я вибрала найгіршу, на ній, здається, вже й дірки є. Оця шаль іще материна. Вдома я на ній прасувала білизну. А який на мені чепчик? Це старий чепчик. Я надівала його тільки тоді, коли йшла до пральні. І все це ще цілком годиться для подорожі, правда, пані?» «Безперечно, безперечно», – повторювала Марта, силкуючись усміхнутись. В цю мить згори почувся роздратований голос, який крикнув у рівчицю: «Ну що там, мамо?» Море підвів голову і побачив абата Хожа. Спершись на поруччя сходів на 3-му поверсі, з перекошеним від люті обличчям, він нахилився вниз, рискуючи впасти, щоб краще побачити, що діється в передпокої. Він почув голосну розмову, який з часу вже, мабуть, стояв там на силу, стримуючи свій гнів. «Ну що там, мамо?» – крикнув він знову. «Ми йдемо, йдемо», відповіла пані Фожа. Вона, здавалось, тремтіла від грізного голосу сина і, повертаючись до Трушів, сказала: «Ходімо, діти, треба йти нагору. Пані йде в своїх справах». Але Труші, здавалось, не чули. Їм подобалось у передпокої. Вони розглядали все навколо себе з таким радісним виглядом, неначе їм подарували цей будинок. «Тут дуже гарно», повторювала Олімпія. «Правда, Оноре? З листів Овідія ми не думали, що тут так гарно.
Я казала тобі, треба їхати туди. Там нам буде ліпше, моє здоров'я покращує. От бачиш, я таке мала рацію. А тож, тут зовсім непогано, процідив крізь зуби Труш. І садок досить великий, здається. Потім, звертаючись до Море, додав, чи ви дозволяєте, пане, вашим пожильцям виходити в садок? Море не встиг відповісти, абат Фожа зійшов униз і закричав громовим голосом, Трушу, Олімпіє, чого ж ви не йдете? Вони обернулись. Коли вони побачили, що він стоїть на сходах, страшний у своєму гніві, вони ніби знітились і покірно пішли за ним. Він мовчки йшов попереду, ніби не помічаючи, що всі Море стояли в передпокої і з подивом дивились на цю процесію. Щоб зменшити неприємне враження, пані Фожа, яка йшла позаду всіх, усміхнулася до Марти. Коли й Марта пішла, Море залишився ще й на якусь хвильку в передпокої. Нагорі, на третьому поверсі, грюкали двері і лунали голосні вигуки. Потім настала мертва тиша. «Чи не посадив він їх під замок?» – промовив сміючись Море. «Нічого сказати, гарна сімейка!» На другий день Труш, пристойно одягнений в усе чорне, чисто поголений, з приглаждженим на скронях ріденьким волоссям, був представлений абатом Фожа Марті і дамам-патронесам. Йому було 45 років, він мав гарний почерк і казав, що довгий час служив рахівником в одному торговельному підприємстві. Дами-патронеси одразу ж прийняли його на службу. Він мав представляти комітет, вести всі фінансові справи від 10 до 4 години в конторі, що містилася на другому поверсі притулку Пречистої Діви. Платню йому призначено 1500 франків на рік. «Бачиш, які вони спокійні люди», – сказала Марта своєму чоловікові за кілька днів потому. І справді, Турчі так само, як і Фожа, поводилися дуже тихо. Щоправда, Роза запевняла, ніби двічі чи тричі вона чула, як сварилися мати з дочкою. Але зараз же лунав суворий голос абата і знову наставав спокій. Труш щодня виходив з дому за чверть до 10 і повертався о 4:15. Увечері він не виходив ніколи. Олімпія іноді ходила разом з пані Фожа купувати харчі. Ніколи ніхто не бачив, щоб вона вийшла сама. Вікно кімнати, де спали Труші, виходило в садок. Воно було останнім з правого боку, навпроти дерев супрефектури. Широкі завіски з червоного перкалю з жовтою облямівкою яскравою плямою вирізнялися на фасаді поряд з білими завісками абата Фожа. Вікно Трушів завжди було зачинене. Якось увечері, коли абат Фожа з матір'ю сиділи на терасі разом з Мартою і Море, почувся легенький приглушений кашель. Роздратований абат швидко підвів голову і побачив тіні Олімпії та її чоловіка. Вони стояли нерухомо, вихилившись з вікна і спершись на підвіконня. Абат припинив розмову з Мартою і завмер на якусь хвилину, піднявши голову вгору. Труші зникли. Почулося тихе клацання шпінгалета. «Мамо», – сказав священник, – «ти пішла нагору. Я боюсь, що ти застудишся». Пані Фожа побажала на добраніч усій компанії. Коли вона пішла, Марта знову завела розмову, спитавши своїм привітним голосом. «Хіба ваша сестра почуває себе гірше? Вже цілий тиждень, як я її не бачила. Їй треба відпочити». Сухо відповів абат. Марта співчутливо наполягала. «Вона цілі дні сидить у хаті. Свіже повітря було б їй дуже корисне. У жовтні вечори ще теплі. Чому б їй не зійти коли-небудь у садок? Вона тут ще й разу не була. Ви ж знаєте, що садок завжди був у вашому розпорядженні». Абат відмовлявся якимись невиразними словами. Тоді Море, щоб зовсім збентежити його, сказав ще люб'язніше за дружину. «Це ж саме і я», – сказав сьогодні вранці. «Сестра пана абата могла б приходити сюди о півдні і шити на сонечку, замість того, щоб сидіти замурованою там на горі. Можна подумати, що вона не наважується навіть до вікна підійти. Може, це ми викликаємо у неї такий страх? Але ж ми не такі страшні. І пан Труш, він біжить по сходах угору, перестрибуючи через кілька східців. Прикажіть їм, хай зійдуть коли-небудь провести вечір з нами. Їм, мабуть, там самим в їхній кімнаті нудно до смерті». Абат того вечора не був схильний терпіти глузування свого господаря. Він глянув йому просто в вічі і промовив рішуче. «Дякую вам, але навряд чи вони згодяться. Вони втомлюються за день і рано лягають спати, і це найкраще, що вони можуть зробити». «То їхня воля, любий пане», – відповів Море, ображений суворим тоном абата.
Залишившись удвох з Мартою, він сказав: «Он як!» «Даремно цей піп сподівається замилити мені очі. Ясна річ, він боїться, щоб оті жебраки, яким він дав у себе притулок, не встругнули йому якоїсь каверзи. Ти бачила, який суворий вигляд напустив він на себе, коли помітив їх коло вікна? Вони за нами стежили. Це скінчиться погано». Марта раювала. Вона більше не чула бурчання Муре. Почуття побожності давало їй невимовну насолоду. Це почуття охоплювало її тихо, поволі. Воно заколисувало її і присипляло. Абат Хожа, як і раніше, уникав з нею розмов на релігійні теми. Він залишався її другом, який приваблював її до себе своєю поважністю і тим легеньким запахом ладану, що йшов від його сутани. Двічі чи тричі, залишившись з ним наодинці, вона знову вибухала нервовим риданням, не розуміючи чому, але відчуваючи якусь дивну втіху від цих сліз. Щоразу він мовчки брав її руки в свої, втихомирюючи її спокійним і владним поглядом. Коли вона починала говорити йому про свої безпричинні жалі, про свої потаємні радощі, про свої бажання, щоб нею хтось керував, він спиняв її, усміхаючись, і казав, що це його не стосується, що про це треба розповісти абатові Бурету. Тоді вона почала таїти все в собі, а він підносився в її очах усе вище, ставав зовсім недосяжним для неї, як Бог, до ніг якого вона кидала свою душу. Тепер Марта приділяла багато часу на церковні відправи і виконання релігійних обрядів. Їй було добре в просторому нефі церкви святого Сатюрнена. Там вона знаходила той суто фізичний спокій, якого так прагнула її душа. Опинившись там, вона забувала все. Наче якесь величезне вікно відчинялося перед нею в інше життя. Життя вільне, неосяжне, сповнене хвилювання, яке охоплювало її всю. Але вона ще боялася церкви. Вона входила туди з тривожною несміливістю. Їй було якось соромно. Інстинктивно вона озиралася назад. Чи немає там когось, хто бачить, що вона входить до церкви? Потім це минало. Все тут її зворушувало, навіть тягучий голос абата Бурета, який після сповіді залишав її навколішках ще кілька хвилин, розповідаючи про обід у Ростуалів або про останній вечір у Ругонів. Часто Марта поверталася додому пригнічена. Релігія її виснажувала. Роза стала всемогутньою в домі. Вона грубіянила Муре, лаяла його за те, що він, мовляв, бруднить багато білизни, подавала йому їсти, коли сама хотіла. Вона навіть взялася за спасіння його душі. «Пані правильно робить, що живе по-християнському», – сказала вона. «А на вас впаде прокляття, пане, і це буде справедливо, бо ви не добра людина». «Ні-ні, не добра. Вам би треба у ту неділю піти разом з пані на обідню». Муре знизував плечима. Він уже на все махнув рукою. Іноді він заходився сам порядкувати в господі, замітав їдальню, коли йому здавалося, що там занадто брудно. Але найбільше турбували його діти. Під час канікул матері майже не було вдома, де Дезіре і Октав, який знову не склав іспитів на бакалавра, перевертали все в домі догори ногами. Серж не здужав і цілі дні читав у своїй кімнаті, лежачи в ліжку. Він став улюбленцем абата Фожа, і той давав йому книжки. Муре провів 2 тяжких місяці, не знаючи, як упоратися з усім цим. Найдужче він журився Октавом. Він не схотів чекати кінця канікул і вирішив, що хлопцеві не треба повертатися до коледжу, а краще влаштувати його в якесь торговельне підприємство в Марселі. «Якщо ти не хочеш більше дбати про них, – сказав він Марті, – треба їх кудись влаштувати. Я вже не маю сили, я ладен їх викинути за двері. Коли це тобі неприємно, нарік. Вона тепер більше сиділа вдома, як і раніше, взялася до хатньої роботи. Але потім її знову охопила млявість.
Того дня, коли Октав поцілував її, сказавши, що ввечері він їде до Марселя, їй вже було байдуже до всього, і вона тільки дала синові на прощання кілька порад. Коли Муре повернувся з вокзалу, у нього було дуже тяжко на серці. Він пішов шукати дружину і знайшов її в алеї саду, де вона сиділа і плакала. Тут він дав собі волю. «Ну от, одним менше», – кричав він, – «ти повинна бути задоволена. Тепер ти можеш доскочу швендяти по церквах, будь спокійна, двоє інших недовго тут пробудуть. Я ще лишаю Сержа, бо він дуже лагідний і ще занадто молодий, щоб їхати вчитись на юридичному факультеті. Але якщо він тобі заважає, скажи, я звільню тебе від нього, а Дезіре скоро поїде до своєї мамки». Марта й далі мовчки плакала. «А як же ти хочеш? Одне з двох. Або сидіти дома, або цілий день десь бігати. Ти вибрала останнє. Твої діти для тебе тепер ніщо. Це логічно. До того ж тепер треба звільнити місце для тієї шушвалі, що живе у нас в домі. Адже так? Наш будинок не такий уже великий. Добре ще буде, якщо нас самих не виженуть на вулицю». Він підвів голову і глянув на вікна третього поверху. Потім повів далі, притишивши голос. «Та не плач, бо як дурна, на тебе дивляться. Бачиш пару очей між червоними завісками? Це очі абатової сестри, я їх добре знаю. Хоч коли глянеш туди, вони завжди звідти визирають. Сам абат, може, і порядна людина, але ці труші. Я почуваю, як вони причаїлися за своїми завісками, наче вовки, готові кинутись на здобич. Ручуся, що коли б не абат, вони через вікна лазили б у садок красти в мене груші. Витри ж сльоз, люба моя, будь певна, що вони тішаться з наших суперечок. Не слід показувати їм, як ми засмучені від'їздом хлопця, який через них мусив поїхати з дому». Голос його тремтів від зворушення, він сам мало не плакав. Пригнічена горем, розчулена до глибини душі його останніми словами, Марта готова була кинутись в його обійми, але їх стримував страх, що їх побачать, і вони розійшлися. А між двома червоними завісками і далі злісно поблискували очі Олімпії. Одного ранку прийшов дуже засмучений абат Бурет. Побачивши на ганку Марту, він підійшов до неї, потиснув їй руку і пробелькотів: «Наш сердешний компан, усе скінчено, він помирає. Я піднімуся до абата Фожа, мені треба негайно побачити його». Коли Марта показала йому на священника, який своїм звичаєм прогулювався в саду, читаючи требник, Бурет побіг до нього, перевалюючись на своїх коротеньких ніжках. Він хотів заговорити, сповістити сумну новину, але ридання стисли йому горло, і він кинувся, плачучи, на шию абата Фожа. «Ну що там таке? Що трапилося з тими абатами?» – спитав Муре, швидко виходячи з їдальні. «Здається, кюре церкви святого Сатюрнена помирає», – відповіла дуже схвильована Марта. Здивований Муре зробив гримасу і повернувся до їдальні, бурмочучи: «Чи ти ба? Абат Бурет завтра заспокоїться, коли його призначать кюре замість компана. Бурет давно вже розраховує на цю посаду, він сам мені казав». Тим часом абат Фожа звільнився з обіймів старого священника. Він сприйняв сумну новину спокійно і згорнув требник. «Компан хоче бачити вас», – бурмотів абат Бурет. «Він не доживе до вечора». «Ох, це був такий щирий друг. Ми разом училися. Він хоче попрощатися з вами. Всю ніч він повторював мені, що ви єдина в єпархії мужня людина. Вже більше року він хворіє, і ніхто з пласанських священників не наважився прийти до нього. А ви, що майже не знали його, відвідували його щотижня і подовгу сиділи з ним. Він плакав, коли говорив про вас. Треба поспішати, мій друже». Абат Фожа пішов на хвилинку до себе на гору. Тим часом прибитий горем абат Бурет нетерпляче тупцював у передпокої. Нарешті через чверть години вони пішли. Старий священник, витираючи чоло, зашкандибав по тротуару, у нього вихоплювалися безладні фрази. «Він міг умерти без молитви, як собака, якби його сестра не прийшла до мене учора ввечері об 11 годині. Вона добре зробила, ця люба панна. Він боявся пошкодити комусь із нас і міг померти без причастя. Так-так, мій друже, він ладен був померти в кутку, як собака, самотній, всіма покинутий. Він, що мав такий ясний розум і жив тільки для блага інших». Бурет замовк, потім заговорив зовсім іншим тоном. «Як ви думаєте, чи проститься мені Феніль?» «Ні, ніколи, правда?
Коли компан побачив, що я прийшов із святими дарами, він не схотів причащатися, закричав, щоб я йшов геть. Але тепер уже нічого не вдієш. Видно, я ніколи вже не буду кюре. Та я не шкодую. Я не міг допустити, що компаном помер як собака. 30 років він воював з Фенілем. Коли він зліг, то сказав мені, Феніль переміг. Тепер, коли я впав, він мене доконає. Ах, бідолашний компан! Я пам'ятаю його таким енергійним, таким гордим у ту пору, коли він був кюре у церкві святого Сатюрнена. Маленький Езеб, хлопчик з хору, якого я взяв з собою, щоб він дзвонив у дзвіночок передо мною, коли я ніс святі дари, аж злякався, побачивши, куди ми йдемо. Він оглядався весь час, наче боявся, що Феніль його почує. Абат Фожа йшов швидко, опустивши голову, з занепокоєним виглядом, і не озивався до нього жодним словом. Здавалось, він не слухав свого супутника. «Чи сповістили монсеньора?» – раптом спитав він. Але тепер уже абат Бурет поринув у свої роздуми. Він не відповів нічого. Коли вони вже підходили до дверей абата компана, він прошепотів, «Скажіть йому, що ми тільки-но зустріли Феніля, і він уклонився нам. Це буде йому приємно. Він думатиме, що я все-таки одержу посаду кюре». Мовчки вони зійшли на ганок. Їм відчинила сестра компана. Побачивши двох священиків, вона заридала і мовила крізь сльози, «Все скінчено, він щойно помер на моїх руках. Я була сама». Він подивився навколо і промовив, «Я, мов той зачумлений, всі мене покинули. Ах, панове, він помер з очима повними сліз». Вони ввійшли в маленьку кімнату, де кюре компан, голова якого лежала на подусті, здавалося, спав. Очі його були відкриті, і по щоках його блідого страдницького обличчя ще текли сльози. Абат Бурет, ридаючи, впав навколішки і почав молитись, припавши головою до ковдри, що звисала з ліжка. Абат Фожа стояв і подивився на померлого, потім, уклякнувши на хвилинку, тихенько вийшов. Абат Бурет, який поринув у своє горе, не почув навіть, як за ним зачинилися двері. Абат Фожа пішов прямо в єпіскопський будинок. У приймальні монсеньора Руссело він зустрів абата Сюрена, який ніс папку паперів. «Ви хочете поговорити з монсеньором?» – спитав секретар, як завжди усміхаючись. «Вам не пощастило. Монсеньор дуже зайнятий і звелів нікого до нього не пускати». «Я прийшов у нагальній справі», – спокійно відказав абат Фожа. «Чи не могли б ви все-таки сповістити його, що я тут? Я почекаю, коли треба». «Боюсь, що нічого не вийде. У монсеньора вже сидить кілька чоловік. Приходьте завтра, так буде краще». Але абат уже сідав на стілець. В цю мить єпіскоп відчинив двері свого кабінету. Він був незадоволений, побачивши відвідувача, і вдав, ніби не зразу впізнав його. «Дитино моя», – сказав він Сюренові, – «коли ви розберете ці папери, зараз же повертайтесь, мені треба продиктувати вам одного листа». Потім, повернувшись до священника, який шанобливо стояв, він промовив, «А, це ви, пане Фожа, я дуже радий бачити вас. Може, ви хочете мені щось сказати? Прошу, зайдіть до мене в кабінет, для вас у мене завжди знайдеться час». У просторому, трохи темнуватому кабінеті монсеньора Руссело і влітку, і взимку завжди горів вогонь у каміні. Килим і важкі завіси ще збільшували за духу. Здавалося, що входиш у теплу ванну. Тут, мов та невтішна вдова, що відійшла від світу, єпіскоп проводив цілі дні, мерзлякувато зіщулившись у м'якому кріслі, ховаючись від шуму, доручивши всі єпархіальні справи абатові Фенілю. Монсеньор захоплювався античною літературою. Казали, що він нишком перекладає Горація. Він був у захваті навіть від коротеньких віршиків з грецької антології, і іноді у нього вихоплювалися фривольні цитати, якими він тішився з наївністю ерудита, байдушого до сором'язливої юрби. «Як бачите, в мене нікого немає», – сказав він, мощуючись у кріслі коло вогню, «але я трохи не здужаю і звелів нікого сюди не пускати. Скажіть, з чим ви до мене прийшли? Я до ваших послуг». У його звичайній люб'язності почувався неспокій і ніби якась смиренна покірність долі. Коли абат Фожа повідомив його про смерть кюре компана, він підвівся розгублений і розгніваний. «Як?» – викрикнув він. «Наш добрий компан помер, і я навіть не попрощався з ним. Ніхто мене не попередив. Ах, знаєте, мій друже, ви мали рацію, коли натякали мені, що я вже не господар тут, що всі зловживають моєю добрістю». «Монсеньоре», – мовив абат Фожа, – «ви знаєте, який я вам відданий.
Я чекаю тільки вашого слова. Єпіскоп кивнув головою і пробурмотів. Так, я пригадую, що ви мені пропонували. У вас прекрасне серце. Але уявляєте собі, яка тут здійметься буча, якщо я порву з фенілем? В мене у вухах хрящатиме цілий тиждень. Проте якби я був певен, що ви одразу звільните мене від цієї людини, якби я не боявся, що через тиждень він повернеться і схопить мене за горло. Абат Фожа не міг стримати усмішки. Сльози набігали єпіскопові на очі. «Справді, я боюся», – провадив він далі, знову сідаючи в своє крісло. «Ось до чого мене довели. Це він, негідник, звів зі світу компана і приховав від мене, що він помирає, щоб я не міг піти закрити йому очі. Він здатний на жахливі речі. Але, бачите, я хочу жити в спокої. Феніль дуже енергійний, він робить мені великі послуги в єпархії. Коли мене не буде, може, тут настануть кращі порядки». Він починав заспокоюватись, на його обличчі знову засяяла усмішка. «А втім, поки що все йде як слід, я не бачу ніяких труднощів, можна ще почекати». Абат Фожа сів і сказав спокійно: «Безперечно, але ж ви повинні призначити кюре у парафію святого Сатюрнена на місце абата Компана». Монсеньор Руссело в розпачі стиснув голову руками. «Боже мій, ви маєте рацію», – прошепотів він, – «я про це не подумав». «Бідолашний компан не знає, якого клопоту він мені завдав, померши так раптово, так несподівано для мене. Я вам обіцяв цю посаду, правда?» Абат уклонився. «Так от, мій друже, ви повинні мене врятувати. Дозвольте мені взяти своє слово назад. Ви знаєте, як ненавидить вас абат Феніль. Успіх притулку Пречистої Діви довів його до шаленства, і він клянеться, що не до... Обличчя абата залишалося серйозним. Помовчавши трохи і ніби обміркувавши пропозицію єпіскопа, він сказав: «Вам відомо, монсеньоре, що в мене немає чистолюбства. Я хочу жити відлюдно. Я з великою радістю відмовився від цієї парафії. Але річ у тім, що я не можу розпоряджатися собою. Я повинен рахуватися з бажанням осіб, які мені протегують. У ваших власних інтересах, монсеньоре, обміркуйте все, перш ніж прийняти рішення, щоб потім не шкодувати». Хоча бат Фожа говорив дуже смиренно, проте єпіскоп відчув приховану погрозу в його словах. Він підвівся і ступив кілька кроків, засмучений до краю своєю безпорадністю. Потім, сплеснувши руками, вигукнув: «Скільки нових мук попереду! Я хотів би уникнути всіх цих розмов, але коли ви наполягаєте... Треба говорити щиро. Так от, пане, абат Феніль закидає вам багато чого. Здається, я вже казав вам, що він написав у Безансон і довідався про дуже неприємні речі. Ви, певне, здогадуєтесь, які саме. Щоправда, ви мені пояснили все це. Я знаю ваші заслуги і ваше самотнє життя, сповнене каяття, але що ви хочете? Старший вікарій має зброю проти вас і користується нею нещадно. Часто я не знаю, як вас боронити. Коли міністр попросив мене прийняти вас у мою єпархію, я не приховав від нього, що ваше становище буде тяжке. Він наполягав, сказавши мені, що це вже ваша справа. І я нарешті дав згоду. Тільки тепер не треба просити в мене неможливого». Абат Фожа не опустив голови. Він навіть підвів її ще вище. І, глянувши єпіскопові просто в вічі, твердо промовив: «Ви дали мені слово, монсеньоре». А вже ж, бідоласі компану щонедень, то все гірше, але ви прийшли і довірили мені дещо. Я обіцяв, я не заперечую. Послухайте, я хочу вам сказати все, щоб ви не могли закинути мені, ніби я кручуся, як флюгер. Ви запевнили мене, що міністр бажає якнайшвидшого вашого призначення на посаду кюре церкви святого Сатюрнена. Так от, я написав у Париж, розпитував про вас, а один з моїх друзів побував у міністерстві. Йому мало не засміялись у вічі і сказали, що вас навіть не знають.
Міністр рішуче заперечує, що він вам протегує, чуєте? Якщо ви хочете, я прочитаю вам одного листа, в якому він дуже несхвально говорить про вас. І він простяг руку, щоб пошукати в шухляді листа, але абат Фожа став перед ним і, не зводячи з нього очей, прошепотів з усмішкою, в якій були і іронія, і жалість. «Ах, монсеньоре, монсеньоре!» Потім, помовчавши хвилину, ніби не бажаючи давати детальніших пояснень, повів далі. «Я повертаю вам ваше слово, монсеньоре. Вірте мені, в усій цій справі я більше дбав про ваші інтереси, ніж про свої власні. Згодом, коли буде вже занадто пізно, ви згадаєте, що я вас попереджав». Він вже був рушив до дверей, але єпіскоп затримав його і повів назад, говорячи стурбовано. «Слухайте, що ви хочете цим сказати? Поясніть мені, любий пане абат. Я знаю, що в Парижі незадоволені з мене після обрання маркіза де ля Гріфуля. Мене справді дуже мало знають, коли гадають, що я брав у цьому участь. Я виходжу з цього кабінету не більше, як двічі на місяць. То ви думаєте, мене обвинувачують у тому, що я висунув маркіза?» «Боюсь, що так», – відрубав абат. «Та це ж безглуздя, я ніколи не втручався в політику. Я живу серед любих моєму серцю книг. Все це діло рук Феніля. Я йому 20 разів казав, що кінець кінцем він наробить мені клопоту в Парижі». Він спинився, злегка почервонівши від того, що в нього вихопились ці останні слова. Абат Фожа знову сів перед ним і глухо промовив. «Монсеньоре, ви тільки що осудили вашого старшого вікарія. Я ж весь час казав вам про це. Перестаньте підтримувати його, бо інакше ви матимете великі неприємності. Хоч ви й не вірите цьому, але я маю друзів у Парижі. Я знаю, що обрання маркіза де ля Гріфуля дуже настроїло проти вас уряд. Справедливо чи несправедливо, але вас вважають за єдину причину опозиційного руху, який помічається в Пласані, де міністр з особливих міркувань хоче дістати більшість голосів. Якщо на майбутніх виборах знову пройде кандидат легітимістів, це буде дуже недобре. І я боюсь, що це може порушити ваш спокій». «Але ж це жахливо», – вигукнув бідолашний єпіскоп, схвильовано совуючись у кріслі. «Не можу ж я заборонити голосувати за легітимістського кандидата. Хіба я маю хоч який-небудь вплив? Хіба я коли-небудь втручався в ці справи? Ах, знаєте, бувають дні, коли мені хочеться замкнутися в монастирі. Я забрав би свою бібліотеку і жив би собі спокійно. Абатові Фенілю от кому треба було б бути єпіскопом. Якби я слухав Феніля, я б зовсім не зважав на уряд, підкорявся б тільки Риму і махнув би рукою на Париж. Але мене це не цікавить, я хочу померти спокійно. То ви кажете, що міністр гнівається на мене?» Священник не відповів. Дві складки в кутиках його рота надавали його обличчю виразу німої зневаги. «Боже мій! Вів далі єпіскоп, якби я знав, що зроблю приємність міністрові, призначивши вас кюре церкви святого Сатюрнена, я б постарався якось це влаштувати. Тільки запевняю вас, ви помиляєтесь, вас там не дуже шанують». Абат Фожа зробив різкий рух, терпець йому увірвався, і він сказав роздратовано: «Ви забуваєте, які гидкі чутки ходять про мене, і що я приїхав сюди в подертій сутані. Коли людину з недоброю славою посилають на небезпечний пост, її зрікаються аж до того дня, коли вона переможе. Допоможіть мені перемогти, монсеньоре, і ви побачите, що у мене в Парижі є друзі». Єпіскоп, вражений тим, що в цій людині раптом виявилися такий енергійний авантюрист, і далі мовчки дивився на нього. Тоді абат Фожа знову полагіднів і сказав: «Це ж тільки здогади. Я хотів сказати, що мені ще багато треба зробити, щоб заслужити прощення. Мої друзі чекають, поки моє становище остаточно зміцніє, щоб скласти вам подяку». Монсеньор Руссело помовчав ще якусь хвильку. Це була людина з тонкою душею, що вивчила людські вади по книжках. Усвідомлюючи свою безхарактерність, якої навіть трохи соромився, він заспокоював себе тим, що вмів оцінювати людей по заслузі. В житті цього освіченого епікурейця бували хвилини, коли він у душі жорстоко глузував чистолюбців, що його оточували і змагалися один з одним за його мізерну владу.
«Ну, – сказав він, усміхаючись, – ви людина наполеглива, любий пане Фожа. Раз я вам дав слово, я додержу його. Правду кажучи, півроку тому я не зважився б настроїти весь пласан проти себе. Але ви змусили полюбити вас. Наші дами дуже вас хвалять. Віддаючи вам парафію святого Сатюрнена, я лише плачу борг за притулок пречистої діви». До єпіскопа знову повернулась його грайлива люб'язність, його витончені манери чарівного прилата. Раптом трохи відхилилися двері, і аббат Сюрен просунув у кабінет свою гарну голову. «Ні, дитино моя, – сказав єпіскоп, – я вже не диктуватиму вам цього листа, ви мені більше не потрібні, можете йти». «Прийшов аббат Феніль, – пошепки сказав молодий священик. «А, добре, хай підожде». Монсеньор Руссело здригнувся, але зробив виразний і майже комічний рух на знак того, що справу вже вирішено, і хитро подивився на абата Фожа. «Ось що, ви вийдіть через ці двері», – сказав він, відсуваючи портьєру, яка їх закривала. На хвилину він затримав абата на порозі і, дивлячись на нього з усмішкою, промовив: «Феніль лютуватиме. Ви обіцяєте захищати мене від нього, якщо він зніме вже занадто велику бучу. Я віддаю його у ваші руки, попереджаю вас. Я розраховую також на вас щодо маркіза Лагріфуля. Сподіваюсь, ви не допустите, щоб його обрали знову. Взагалі тепер я буду спиратися на вас, любий пане Фожа». Він помахав йому кінчиками пальців своєї білої руки і спокійно повернувся в свій теплий кабінет. Абат аж до місця прикипів, здивований отією суто жіночою легкістю, з якою монсеньор Руссело міняв господаря, переходячи на бік сильнішого. Тільки тепер він відчув, що єпіскоп посміявся з нього, як сміявся, мабуть, із абата Феніля, сидячи в своєму м'якому кріслі і перекладаючи оди Горація. Наступного четверга, близько 10-ї години вечора, коли вибране пласанське товариство зібралося в зеленій вітальні Ругонів, на її порозі з'явився абат Фожа. Він виглядав чудово. Гордовитий, розчервонілий, у новій тонкій сутані, що виблискувала, наче атласна. На його поважному обличчі грала легенька усмішка. Ледь помітна складочка в кутиках уст, яка, проте, надавала цьому суворому обличчю добродушного виразу. «Ах, ось і наш любий кюре!» – весело вигукнула пані де Кондамен. Але господиня вже поспішила на зустріч гостеві. Взявши обидві руки абата в свої, вона повела його на середину вітальні, ніжно дивлячись на нього і злегка похитуючи головою. «Який сюрприз! Який чудовий сюрприз!» – повторювала вона. «Цілий вік ми на вас чекаємо. Невже тільки велика удача може примусити вас згадати про ваших друзів?» Абат невимушено кланявся. З усіх боків його улесливо вітали. Дами захоплено перешіптувались. Пані де Лангер і пані Растуаль, не чекаючи, щоб він привітався з ними, підійшли до нього поздоровити його з новим призначенням, про яке офіційно оголошено вранці. Мер, мировий суддя і навіть пан де Бурде міцно потиснули йому руку. «Ач, який молодець!» – прошепотів пан де Кондамен на вухо лікареві Порк'є. «Він далеко піде. Я розкусив його з першого ж дня. Як на мене, вони безсоромно брешуть, ця стара Ругониха і цей абат, коли розводять свої невинні розмови. Я бачив багато разів, як він пробирався сюди пізно ввечері. Вони, мабуть, стараються облагодити вдвох якусь нечисту справу». Але лікар Порк'є страшенно боявся, щоб пан де Кондамен не скомпрометував його. Він поквапився одійти від нього і також потиснути руку абатові Фожа, хоч доти ніколи не сказав йому ані слова. Марта, як завжди дуже мовчазна, теж була тут серед дам. Вона здавалась трохи блідою.
Побачивши здалеку абата Фожа, вона тільки всміхнулася до нього. Вигляд у неї був втомлений і неспокійний. Але коли вона почула, що він має намір лишитися на вулиці Баланд, то дуже почервоніла і підвелася, щоб пройти в маленьку вітальню, ніби задихаючись від жари. Пан де Кондамен сів поруч пані Палок, вона захихикала і сказала йому досить голосно, щоб її почули інші. «Гарно, правда?» Хоч би тут не призначала йому побачень, невже їм не досить цілими днями бачитися у себе вдома? Тільки один пан де Кондамен засміявся, всі інші сприйняли холодно її слова. Зрозумівши, що вона дала маху, пані Палок спробувала повернути свої слова на жарт. Тим часом по всіх кутках вітальні точилися розмови про абата Феніля. Всім було дуже цікаво, прийде він чи ні. Пан де Бурде, великий приятель старшого вікарія, сказав, що той не здужає. Цю новину вислухали із стриманим усміхом. Всі знали про переворот, що стався в єпіскопському домі. Абат Сюрен розповідав дамам дуже цікаві подробиці про жахливу сцену між монсеньйором і старшим вікарієм. Переможений монсеньйором вікарій пустив чутку про те, що приступ подагри не дозволяє йому виходити з дому. Але до розв'язки було ще далеко, і абат Сюрен додавав, що багато ще чого доведеться побачити. Це передавалося пошепки на вухо, з легенькими вигуками, похитуванням голови, з виразом здивування і сумніву. Але було ясно, що переміг Фожа. Прекрасні парафіянки грілися в променях цього сонця, що сходило сьогодні. Всередині вечора прийшов абат Бурет. Ці розмови припинились, на нього дивилися з цікавістю. Всім було відомо, що ще напередодні він розраховував на парафію святого Сатюрнена. Він заступав абата Компана під час його тривалої хвороби. Місце по праву належало йому. Він постояв хвилинку на порозі, не помічаючи руху, який викликала його поява. Він захекався, повіки його тремтіли. Побачивши абата Фожа, він кинувся до нього і, палко потиснувши йому обидві руки, вигукнув: «Ах, мій любий друже, дозвольте вас поздоровити. Я щойно був у вас. Ваша мати сказала мені, що ви тут. Я дуже радий бачити вас». Абат Фожа підвівся, збентежений, незважаючи на всю свою холоднокровність. Він був здивований цією сердечністю, якої аж ніяк не сподівався. «Так, я мусив погодитись», – промовив він, – «хоч і не заслуговую цього. Спочатку я відмовлявся, називав монсеньйорові достойніших священників, насамперед вас». Абат Бурет кліпнув очима, відвів його набік і мовив, притишивши голос: «Монсеньйор розповів мені все. Виявляється, що Фенілі чути про мене не хотів. Він підняв би всю єпархію, якби призначили мене. Це його власні слова. Злочин мій полягає в тому, що я закрив очі бідолашному компанові. Він вимагав, як вам відомо, призначення абата Шардона. Це людина, безперечно, шановна, але дуже обмежена. Старший вікарій сподівався панувати за його спиною в парафії святого Сатюрнена. І тоді монсеньйор дав цю посаду вам, щоб досадити йому і позбутися його. Це помста за мене. Я дуже задоволений, мій друже. А ви знали всю цю історію?» «Ні, в усякому разі не так детально». «Так от, все це було так, як я вам кажу, запевняю вас. Я почув це з уст самого монсеньйора. Між нами кажучи, він подав мені надію на чудову компенсацію. Другий старший вікарій, абат Віаль, давно вже хоче переїхати до Рима. Місце звільниться, ви розумієте? Але про це ні слова. Я не віддав би сьогоднішнього дня ні за які гроші». І він знову почав потискувати руку абатові Фожа, і все його широке обличчя сяяло від задоволення. Навколо них дами здивовано перезиралися, усміхаючись. Але радість добродушного священника була така щира, що кінець кінцем передалася всій зеленій вітальні. І вшанування нового кюре набрало більшої сердечності і теплоти. Спідниці зблизились, заговорили про орган у соборі, який треба було полагодити. Пані де Кондамен пообіцяла принести в дар гарний переносний вівтар для процесії до близького вже свята тіла Господнього.
Абат Бурет теж поділяв загальне радісне збудження, коли раптом пані Палок, витягуючи своє бридке обличчя, торкнула його за плече і спитала на вухо. «То правда, пане абат, ви вже не сповідатимете в каплиці святого Михайла?» Відколи абат Бурет почав заступати абата Компана, він сповідав у каплиці святого Михайла, найбільшій і найзручнішій у церкві, призначеній спеціально для парафіального священника. Він спочатку не зрозумів і, примруживши очі, подивився на пані Палок. «Я питаю вас, – повторила вона, – чи завтра ви знов сповідатимете у вашій старій каплиці святих ангелів?» Він зблід і хвилину мовчав, опустивши очі на килим, відчуваючи біль у потилиці, наче хтось ударив його ззаду. Потім, почуваючи, що пані Палок пронизує його своїм гострим поглядом, пробелькотів: «Звичайно, я перейду до своєї старої сповідальні. Приходьте завтра в каплицю святих ангелів, остання ліворуч з боку монастиря, вона дуже вогка. Одягайтесь тепліше, люба пані, одягайтесь тепліше». Сльози набігли йому на очі. Він полюбив чудову каплицю святого Михайла, куди сонечко заглядало по обіді, саме в ті години, коли він сповідав. Досі він зовсім не шкодував, що передає церкву в руки абата Фожа, але ця дрібна обставина, це переселення з однієї каплиці в другу, дуже прикро вразила його. Йому здалося, що він втратив мету всього свого життя. Пані Палок голосно зауважила, що він раптом посмутнів, але абат заперечував, пробував навіть усміхатись. Він рано залишив салон. Абат Фожа засидівся до пізнього вечора. Ругон теж підійшов привітати його. Вони поважно розмовляли, вмостившись у куточках дивана. Говорили про необхідність релігійних почуттів у державі, розумно керованій. Кожна дама, виходячи повз них із вітальні, робила низький реверанс. «Пане абат, – сказала грайливо Фелісіте, – не забувайте, що ви кавалер моєї дочки». Він підвівся. Марта чекала на нього коло дверей. Ніч була дуже темна, морок на вулиці наче засліпив їх. Не вимовши ні слова, вони перейшли площу супрефектури, але на вулиці Балан перед самим будинком Марта торкнула його за руку в ту мить, коли він хотів встромити ключ у замкову щілину. «Я дуже рада за вас», – сказала вона схвильовано. «Будьте добрим сьогодні, зробіть мені ласку, в якій ви мені досі відмовляли. Я запевняю вас, абат Бурет не розуміє мене. Ви один можете керувати мною і спасти мене». Він відсторонив її рукою, потім, відімкнувши двері і запаливши лампу, яку Роза ставила внизу коло сходів, він, уже піднімаючись нагору, лагідно сказав їй: «Ви обіцяли мені бути розсудливою. Я обміркую ваше прохання. Ми поговоримо про це потім». Марта ладна була цілувати йому руки. Вона пішла до себе тільки тоді, коли почула, що на верхньому поверсі зачинилися його двері. Роздягаючись і лягаючи, вона не слухала Море, який сонним голосом детально переказував їй плітки, що ходили по місту. Він був у комерційному клубі, куди, звичайно, заглядав дуже рідко. «Абат Фожа обдурив таки абата Бурета», – повторював він у десяте, поволі повертаючи голову на подушці. «Який же йоло по той Бурет! Далебі це кумедне видовище, коли попи гризуться між собою. Ти пам'ятаєш, як недавно вони обнімалися в нашому саду, мов рідні брати? Та вони навіть переманюють один в одного парафіянок. Чого ти не відповідаєш, Люба? Думаєш, що це неправда? А, ти вже спиш. Ну, то на добраніч, до завтра». Він заснув, бурмочучи якісь уривки фраз. Марта, широко розплющивши очі, дивилася вгору на стелю, освітлену нічником, і прислухалася до човгання пантофель абата Фожа, який збирався лягти в постіль. Коли настало літо, абат і його мати знову почали щовечора виходити на терасу подихати свіжим повітрям. Море ставав дедалі похмурнішим. Він одмовлявся від партії у пікет, які йому пропонувала стара пані, і теж сидів на терасі, погойдуючись на стільці. Коли він починав позіхати, не приховуючи своєї нудьги, Марта казала йому: «Мій друже, чому ти не підеш у свій клуб?» І він ходив туди тепер частіше. Повертаючись додому, Море знаходив свою дружину і абата на тому самому місці, на терасі, а пані Фожа за кілька кроків від них усе ще сиділа в своїй звичайній позі, німої і сліпої охоронниці.
Коли в місті хто-небудь говорив з Муре про нового парафіяльного священника, він, як і раніше, дуже його хвалив. Це справді видатна людина. Він, Муре, ніколи не брав під сумнів його прекрасних якостей. Пані Палок не могла витягти з нього, бодай, одне різке слово, хоч вона щоразу єхидно питала його про здоров'я дружини, тільки-но мова заходила про абата Фожа. Навіть стара пані Ругон і та не могла вловити на його обличчі слідів гіркого смутку, який, здавалося їй, він ховав під своєю добродушністю. Вона дивилася на нього з хитрою посмішкою, намагалась піймати його. Але цей непоправний балакун, язика якого раніше боялося все місто, тепер соромливо мовчав, коли зачіпали його подружнє життя. «Твій чоловік, здається, нарешті порозумнішав», – сказала якось Фелісіте у дочки. «Він дає тобі волю». Марта здивовано глянула на матір. «Я завжди була вільна», – сказала вона. «Серденько, ти просто не хочеш його винуватити. Ти ж казала мені, що він не полюбляє абата Фожа». «Та ж ні, бо запевняю вас. Це ви самі вигадали таке. Мій чоловік у найкращих стосунках з паном абатом Фожа. Немає ніякої причини їм ворогувати». Марта дивувалася тій наполегливості, з якою всі хотіли, щоб її чоловік і абат не ладнали одне з одним. Часто в комітеті притулку Пречистої Діви дами ставили їй запитання, які її дратували. А вона тим часом почувала себе дуже щасливою і спокійною. Ніколи будинок на вулиці Баланд не здавався їй таким затишним. Відколи абат Фожа дав їй зрозуміти, що він стане її духовним наставником, якщо побачить, що абатові Бурету це справді не під силу, вона жила цією надією з наївною радістю дівчинки, яка в Він знизав плечима, вирівнюючи ножицями лінію буксів. Для нього це було справою самолюбства, щоб його букси були щороку найрівнішими в усьому кварталі. Марта витерла очі і одразу знову заплакала рясними сльозами, що здушили її горло, зворушена до краю запахом цієї зрізаної зелені. Їй було тоді 40 років, і то плакала її молодість, з якою вона розлучалася. Відколи абат Фожа став парафіяльним священником, він тримався з якоюсь поблажливою поважністю, що робила його ще величнішим. Він з гідністю носив свій требник і капелюх. Кількома рішучими твердими вчинками він здобув собі пошану духовництва. Абат Феніль, переможений у двох чи трьох незначних питаннях, здавалось, дав своєму супротивникові волю діяти за власним розсудом. Але абат Фожа був занадто розумний, щоб відкрито тріумфувати. Йому була властива своєрідна гордість, поєднана з дивовижною гнучкістю і смиренством. Він чудово розумів, як далеко ще до того, що весь Пласан належав йому. Отож, якщо він спинявся іноді на вулиці потиснути руку панові де Лангру, то з панами де Борде, Мафром та іншими друзями голови суду Растуаля він тільки обмінювався короткими поклонами. Чимало мешканців міста все ще ставилися до нього з недовірою. Йому закидали, що в нього якісь підозрілі політичні переконання. Треба було, щоб він відкрито заявив, до якої партії належить. А він, усміхаючись, сказав, що належить до партії чесних людей. Це звільняло його від чіткої відповіді. Взагалі він не поспішав, як і раніше, тримався осторонь, чекаючи, поки двері самі розчиняться перед ним. «Ні-ні, мій друже, не тепер». «Потім видно буде», – казав він абатові Борету, який наполягав на тому, щоб він зробив візит панові Растуалю. Стало відомо, що він двічі відмовився від запрошення на обід у супрефектурі. Абат відвідував тільки родину Муре. Він ходив туди, наче на спостережний пост між двома ворожими таборами. По вівторках, коли обидва товариства збиралися в своїх садах, праворуч і ліворуч, він підходив до вікна і дивився, як у далині за лісистими берегами сеє, сідає сонце. Потім, перед тим, як відійти від вікна, він опускав очі і однаково люб'язно відповідав і на поклони друзів Растуаля,
і на поклони гостей супрефекта. Цим обмежувалися поки що його стосунки з сусідами. Проте якось у вівторок він зійшов у сад. Тепер сад Муре належав йому весь. Він уже не задовольнявся задньою алеєю в години, коли читав свій требник. На всіх доріжках, біля всіх клуб маячила його сутана, чорною плямою вирізняючись на зеленому тлі саду. Отож цього вівторка він, як звичайно, обійшов сад, вклонився панові Мафру і пані Растуаль, побачивши їх у саду на нижньому схилі. Потім він пройшов під терасою супрефектури, де спершись на поруччя стояв пан де Кондамен у товаристві лікаря Поркіє. Привітавшися з ними, він пішов далі алеєю, коли раптом лікар покликав його. «Пане абат, на кілька слів, прошу вас». Лікар спитав його, котрій годині може він його завтра побачити. Ще ніколи не бувало, щоб хтось із двох товариств так звертався до священника з одного саду в другий. Лікар був дуже занепокоєний. Його негідника сина застукали з компанією таких самих гульвіс у якомусь підозрілому домі за тюрмою. Найгірше було те, що Гільйома обвинувачили в тому, ніби він ватажок цієї компанії і затяг туди синів Мафра, значно за нього молодших. «Дурниці», – сказав пан де Кондамен із своєю звичайною скептичною посмішкою. «Треба, щоб молодість взяла своє. От велике діло, все місто схвильоване тим, що ці юнаки грали в бакара і що з ними була жінка». Лікаря неприємно вразили ці слова. «Я хочу попросити у вас поради», – звернувся він до абата. «Пан Мафр, розлючений вкрай, прийшов до мене і кинув мені страшні докори, кричав, що це я винен, що я погано виховав сина. Моє становище справді дуже тяжке, але мене повинні були б уже краще знати. Мені 60 років, і я прожив життя, на якому немає жодної плями». Він нарікав на сина, перелічуючи всі жертви, які приніс заради нього. Казав, що через цю пригоду він боїться втратити свою практику. Абат Фожа, стоячи посеред алеї, відхиливши голову трохи назад, уважно слухав його. «Мені дуже приємно прислужитися вам», – ввічливо сказав він. «Я побачуся з паном Мафром і дам йому зрозуміти, що цілком справедливе обурення завело його занадто далеко. Я навіть зараз попрошу його, щоб він прийняв мене завтра. Він там поруч». Абат перейшов через сад і нахилився до пана Мафра, який справді був ще там у товаристві пані Растуаль. Коли мировий суддя довідався, що Куре хоче з ним про щось поговорити, він попросив його не турбуватись і сказав, що він весь до його послуг і завтра матиме честь сам завітати до нього. «Ах, пане Кюре», – сказала пані Растуаль, – «дозвольте подякувати вам за вашу проповідь у неділю. Всі наші дами були дуже зворушені». Абат Фожа вклонився і знову перейшов через весь сад, щоб заспокоїти лікаря Поркіє. Потім до самої ночі він повільно гуляв по алеях, не заходячи більше в розмови, слухаючи сміх, що лунав з обох садів праворуч і ліворуч. Другого ранку, коли з'явився пан Марфр, абат наглядав за двома робітниками, які лагодили фонтан. Він захотів побачити, як б'є фонтан, бо без води, казав він, фонтан має дуже сумний вигляд. Муре не погоджувався, казав, що легко може статися нещасний випадок, але Марта знайшла вихід, вирішивши обгородити фонтан ґратами. «Пане абат!» – закричала Роза. «Прийшов пан мировий суддя і питає вас!» Абат Фожа поспішив на зустріч гостеві і хотів був повести пана Мафра до себе нагору, але Роза вже відчинила двері до вітальні. «Заходьте, прошу вас», – сказала вона. «Хіба ви тут не у себе вдома? Навіщо панові мировому судді підніматися на третій поверх? Тільки якби ви мене попередили вранці, я б повитирала порох у вітальні». Коли вона, повідчинявши віконниці, захилила за ними двері, Муре покликав її в їдальню. «Так он, як Розу», – сказав він, – «увечері ти вже віддай мій обід своєму Кюре. А якщо в нього на горі бракує ковдр, то ти його поклади в моє ліжко, добре?» Куховарка обмінялася багатозначним поглядом з Мартою, яка сиділа з вишиванням коло вікна, поки на терасі було сонце. Потім, знизавши плечима, вона пробурмотіла: «Знаєте, пане, ви ніколи не були доброю людиною». І пішла. Марта вишивала далі, не підводячи голови. Вже кілька днів вона працювала з якоюсь гарячковою ретельністю. Вона гаптувала покров на вівтар у дарунок собору.
Дами хотіли подарувати цілий вівтар. Пані Растуаль і пані де Лангр взяли на себе свічники. Пані де Кондамен виписала з Парижа чудове срібне розп'яття. Тим часом у вітальні абат Фожа лагідно умовляв пана Мафра, кажучи йому, що лікар Порк'є – людина релігійна, всіма шанована. Він сам дуже страждає від ганебної поведінки свого сина. Мировий суддя шанобливо слухав. Його гладке обличчя і банькаті очі набирали захопленого виразу, коли абат вставляв який-небудь побожний вислів, вимовляючи його особливо проникливим голосом. Суддя визнав, що справді трохи перебрав міру. Він готовий просити пробачення, якщо пан Кюре вважає, що він вчинив негаразд. «А ваші сини?» – спитав абат. «Прийшліть їх до мене, я поговорю з ними». Пан Мафр усміхнувся і похитав головою. «Не турбуйтеся, пане абат, негідники більше цього не повторять. Вже 3 дні, як вони сидять замкнуті в своїй кімнаті на хлібі й воді. Знаєте, коли я довідався про цю історію, то якби у мене в руках була палиця, я поламав би її на їхніх спинах». Абат глянув на нього і згадав, як Море його обвинувачував у тому, що він своєю жорстокістю і скупістю загнав у могилу дружину. Потім, зробивши заперечливий рух, сказав: «Ні-ні, з юнаками треба поводитись інакше. Вашому старшому Амбруазові вже 20 років, а молодшому пішов 18-й, правда? Подумайте, вони вже не діти, їм треба дозволити якісь розваги». Мировий суддя аж занімів з подиву. «То ви дозволили б їм палити цигарки і тягатися по кав'ярнях?» – пробурмотів він. «Безперечно», – сказав усміхаючись священик. «Я повторюю вам, юнаки повинні мати можливість збиратися десь, щоб порозмовляти, покурити, пограти на більярді або в шахи. Вони собі дозволять самі все, коли не дозволите ви. Але певна річ, я не пускав би їх у всякі кав'ярні. Я хочу, щоб для них було створено спеціальний заклад, клуб на зразок тих, що я бачив по інших містах». І він виклав цілий план. Потроху пан Мафр почав розуміти. Він схвально кивав головою і повторював: «Чудово, чудово! Це було б не гірше починання, ніж притулок Пречистої Діви. Ах, пане абат, треба здійснити цей прекрасний задум!» «Ну що ж», – сказав священник, проводжаючи пана Мафра до воріт, «якщо ця думка здається вам непоганою, то закиньте про це слівце вашим друзям. Я побачуся з паном де Лангром, поговорю із ним також. У неділю після вечерні ми могли б зібратися в церкві і вирішити цю справу». У неділю пан Мафр привів пана Растуаля. Вони застали абата Фожа і пана де Лангра в маленькій кімнатці поруч з ризницею. Ідея абата захопила всіх. Утворення клубу для молоді загалом було схвалене. Сперечалися тільки про те, як назвати його. Пан Мафр неодмінно хотів назвати його клубом Ісуса. «Це вже ні», – вигукнув священик, якому нарешті урвався терпець. «До вас ніхто не піде, а коли й піде, то з нього будуть сміятися. Зрозумійте, що йдеться не про те, щоб все-таки вплутати в цю справу релігію. Навпаки, я хотів би лишити її осторонь. Ми хочемо, щоб молодь могла пристойно розважитися, хочемо повернути її до нас і тільки». Мировий суддя дивився на голову суду з таким подивом і тривогою, що пан Деларг мусив опустити голову, щоб сховати усмішку. Він тихенько сіпнув Фожа за сутану, і абат заговорив лагідніше. «Я сподіваюсь, панове, що ви мені довіряєте. Дозвольте мені, прошу вас, взятися за цю справу. Я пропоную вибрати зовсім просту назву, наприклад, таку – молодіжний клуб, яка говорить про те, що і є насправді». Пан Растуаль і пан Мафр уклонилися на знак згоди, хоч ця назва здалася їм трохи невиразною. Потім заговорили про те, щоб просити пана Кюре бути головою тимчасово. «Отже, буде краще, якщо ми триматимемося в тіні, особливо я. Ось що я пропоную. Цю справу повинні очолити ваш син, пане Растуаль, і ваш, пане де Лангр. Начебто думка про клуб виникла у них.
Прийшліть їх завтра до мене, я домовлюсь з ними про все. Я вже підшукав приміщення і накидав проєкт статуту. Щодо ваших синів, пане Мафр, то їхні імена стоятимуть першими у списку членів клубу. Голова суду був дуже задоволений роллю, призначеною його синові. Таким чином справу владнали, незважаючи на опір мирового судді, який сподівався здобути славу фундатора клубу. На другий день Северен Растуаль і Люсьєн де Лангр зайшли в стосунки з абатом Фожа. Северен Растуаль був високий 25-літній молодик з вугластим черепом і тупим розумом. Його недавно прийняли до адвокатської колегії завдяки становищу його батька. Але голова суду, не сподіваючись, що синові пощастить здобути собі клієнтуру, мріяв зробити його товаришем прокурора. Люсьєн, навпаки, був низенький на зріст, із жвавими очима і бистрим розумом. Він виступав у суді з упевненістю досвідченого адвоката, хоч був на рік молодший за Северена. Пласанський вісник провіщав, що це майбутнє світило адвокатури. Саме йому і дав абат найморочливіші доручення. Син голови був у нього на побігеньках, чим дуже пишався. За 3 тижні молодіжний клуб було обладнано і відкрито. Під церквою францисканців в кінці бульвару Совер були просторі служби і стара трапезна, якою ніхто не користувався. Це й було те приміщення, яке мав на прикметі абат Фожа. Парафіяльне духовництво охоче віддало його під клуб. Одного ранку тимчасовий комітет молодіжного клубу послав робітників у цей напівпідвал. Мешканці Пласана були страшенно здивовані, коли побачили, що під церквою влаштовують кав'ярню. На 5-й день вже не було ніякого в тому сумніву. Там справді мала бути кав'ярня. Привезли дивани, мармурові столики, стільці, 2 більярди, 3 ящики скляними і фарфоровим посудом. Двері пробили в кінці будинку якнайдалі від входу до церкви. На засклених дверях, до яких треба було спускатися 5 приступками, повісили червоні ресторанні завіси. Зразу входили у велику залу, праворуч була менша зала і читальня. Далі, в глибині у квадратній кімнаті, поставили 2 більярди. Вони містилися якраз під головним вівтарем. «Ах, бідні мої малята», – сказав якось Гільйом Порк'є, синам Мафра, зустрівши їх на бульварі. «Тепер вас, чого доброго, ще примусять правити обідню між 2 партіями безика». Амбруаз і Альфонс благали його не розмовляти з ними серед білого дня, бо батько погрожував віддати їх на службу у флот, якщо вони зустрічатимуться з ним. Коли минув 1-й подив, молодіжний клуб став дуже популярний. Монсеньйор Руссело прийняв звання його почесного голови. Якось увечері він навіть завітав до клубу із своїм секретарем абатом Сюреном. Вони випили по склянці смородинового сиропу в маленькій залі і відтоді на підставці – на почесному місці зберігалася склянка, з якої пив єпіскоп. У Пласані з хвилюванням говорили про цей випадок. Це остаточно спонукало записатися в члени клубу всіх юнаків з добрих родин. Вважалося навіть ознакою поганого тону не бути членом молодіжного клубу. А тим часом Гільйом Порк'є вештався навколо клубу, вищиривши зуби, мов той молодий вовк, що хоче залізти в кошару. Брати Мафр, незважаючи на смертельний страх перед батьком, дуже любили цього гультяя, який розповідав їм пікантні паризькі історії і водив їх розважатися в навколишні села. Вони почали призначати йому побачення щосуботи о 9-й годині вечора на одній з лавок бульвару на околиці міста. Вони тікали з клубу і балакали своїм приятелем до 11-ї години, ховаючись під платанами. Гільйом раз у раз повертався до вечорів, які вони проводили під церквою францисканців. «Ви такі дурні, – казав він їм, – дозволяєте водити себе за ніс. А правда, що церковний сторож подає вам підсолоджену воду, так ніби він причащає вас?» «Та ні, бо ти помиляєшся, запевняю тебе, – захищався Амбруаз. Там почуваєш себе точнісінько, так як в інших кав'ярнях на бульварі, у французькій кав'ярні чи в кав'ярні мандрівників. Ми п'ємо пиво, пунш, мадеру, все, що завгодно, те саме, що п'ють усюди». Але Гільйом тільки реготав. «Все одно, – сказав він, – я б ні за що не пив їхньої бурди. Я б страшенно боявся, щоб мені не вкинули туди якоїсь пілюлі, що примусила б мене ходити на сповідь.
Б'юся об заклад, що ви граєте там у шворочка або в піжмурки, а хто програє, той частує». Брати Мафр дуже сміялися, слухаючи ці жарти. Проте вони намагались переконати його, що там дозволяються навіть карти. Церкою, запевняли вони, і не тхне. В клубі дуже добре, чудові дивани і скрізь дзеркала. «Все одно, – не вгавав Гільйом, – я ніколи не повірю, що там не чути органа, коли у францисканців правлять вечірню службу. Та я похлебнувся б своєю кавою від самої думки, що над моєю чашкою хрестять, вінчають або відправляють похоронну відправу». «Це почасти правда, – сказав Альфонс. Якось цими днями, коли ми з Севереном грали на більярді, ми ясно чули, що над кимсь правили панахиду. То була маленька донька різника, що на розі вулиці Бан. Цей Северен справжній дурень, він хотів налякати мене, казав, що труна ось-ось впаде мені на голову». «Нічого сказати, гарний у вас клуб», – вигукнув Гільйом. «Ні за що в світі я б не пішов туди, все одно, що пити каву в ризниці». Гільйомові було дуже прикро, що він не член молодіжного клубу. Його батько заборонив йому подавати заяву, боячись, що його не приймуть. Але його роздратування все зростало, і він таки подав заяву з проханням прийняти його, не попередивши про це нікого. Вийшов великий скандал. До комісії, яка віддала прийомом нових членів, входили тоді й сини Мафра. Люсьєн Далангар був головою, а Северен Растуаль – секретарем. Юнаки зовсім розгубились. Не наважуючись підтримати таку кандидатуру, вони водночас не хотіли образити лікаря Порк'є, таку гідну, таку коректну людину, що здобула цілковите довір'я всіх пласанських великосвітських дам. Амбруаз і Альфонс благали Гільйома забрати назад свою заяву, доводили йому, що в нього немає ніяких шансів на успіх. «Оближте», – відповідав він їм, – «обидва ви – боягузи. Може, ви думаєте, що я хочу вступити у ваше братство? Я роблю це просто так, для сміху. Я хочу побачити, чи наважитеся ви голосувати проти мене. Я добре посміюся, коли ці святенники грюкнуть дверима перед моїм носом. Що ж до вас, мої голуб'ята, то можете розважатися, де хочете. Я вам більше не товариш». Зажурені брати Мафр благали Люсьєна де Лангра уладнати справу так, щоб уникнути скандалу. Люсьєн розповів про ці труднощі постійному своєму порадникові, абатові Фожа, якого він шанував як свого вчителя. Щодня по обіді між 5-ю і 6-ю годиною абат приходив у молодіжний клуб. З ласкавим виглядом він проходив через велику залу, з усіма розколанюючись, часом зупиняючись біля якого-небудь столика, щоб побалакати з кількома юнаками. Він ніколи нічого собі не замовляв, навіть склянки води. Потім входив до читальні, сідав до столу, укритого зеленим сукном, і уважно переглядав усі газети, легітимістські листки Паризької і сусідніх департаментів. Часом він квапливо занотовував щось у записній книжечці. Після цього скромно виходив, знов усміхаючись до відвідувачів клубу і потискуючи їм руки. Бували проте дні, коли він залишався на довший час, зацікавившись якоюсь партією шахи або весело розмовляючи на різні теми. Молодь дуже його любила і казала про нього: «Слухаючи його, ніколи не подумаєш, що він священник». Коли син мера розповів абатові Фожа про скрутне становище, в яке поставила комісію Гільйомова заява, той пообіцяв втрутитися в цю справу. На другий же день він побачився з лікарем Порк'є і розповів йому все. Лікар був приголомшений. «Син безчестить його сиве волосся, хоче, щоб він помер з горя. Що ж тепер робити? Якщо навіть узяти заяву назад, сором від того буде не менший». Священник порадив йому вирядити Гільйома на 2-3 місяці в свій маєток за кілька льє від міста, а решту він обіцяв уладнати. Таким чином, все обійшлося дуже просто. Тільки-но Гільйом поїхав, комісія поклала заяву під сукно, заявивши, що спішного тут нічого немає, і рішення буде прийнято згодом. Лікар Порк'є довідався про це від Люсьєна де Лангра якось надвечір, коли вони були в саду супрефектури. Він одразу ж кинувся на терасу. Всю годину абат Фожа завжди читав свій требник у далекій алеї саду Муре. Він і справді був там. «Ах, пане абат, який я вам вдячний», – сказав лікар, нахиляючись з тераси. «Я був би щасливий, якби міг потиснути вам руку». «Трохи зависоко», – відповів священник з усмішкою, поглядаючи на мур. Але лікар Порк'є був людина запальна, якої не могли спинити ніякі перешкоди. «Стривайте», – вигукнув він, – «якщо ви дозволите, пане абат, я обійду кругом». І він зник.
Абат, усе ще усміхаючись, попрямував до маленької хвіртки, яка виходила в тупик шевельйот. Лікар уже тихенько стукав у неї. «Але ж хвіртка забита», – промовив священник. «Один гвіздок, правда, поламаний. Якби був під рукою якийсь інструмент, неважко було б витягти другий». Він подивився навколо і побачив лопату. Зробивши зусилля, він відсунув засув і відчинив хвіртку. Потім вийшов у тупик, де лікар Порк'є почав палко дякувати йому. Пан Мафр, який саме був у саду пана Растуаля, відчинив свого боку маленьку хвіртку за фонтаном. І всі вони довго сміялися, опинившись утрьох на цій безлюдній вулиці. Вони пробули там кілька хвилин. Коли абат пішов, мировий суддя і лікар, повитягавши шиї, почали з цікавістю розглядати садок Муре. Муре, який ставив підпорки під кущі помідорів, підвівши очі, побачив їх. Він остовпів з подиву. «Он як! Вони вже влізли й до мене!» – пробурмотів він. «Бракує тільки, щоб абат привів сюди обидві зграї!» Сержу було тоді 19 років. Він жив самітником на третьому поверсі в маленькій кімнатці напроти квартири абата, читаючи зранку до вечора. «Доведеться мені кинути всі твої книжки у вогонь», – казав йому, гніваючись, Муре. «Побачиш, що кінець кінцем ти захворієш». І справді, юнак... Серж усміхався. Батько бачив, що він дуже кволий і вагався, чи можна посилати його після закінчення коледжу студіювати право в Париж. Він і слухати не хотів про якийсь провінціальний університет. На його думку, хлопцеві, який хоче піти далеко, необхідний Париж. Море покладав на сина великі надії, кажучи, що значно дурніші за нього, його двоюрідні брати Ругони, наприклад, зробили блискучу кар'єру. Щоразу, коли йому здавалося, що хлопець почуває себе добре, він призначав відвіз на перші числа наступного місяця. Потім виявлялося, що валізу не спаковано або що Серж трохи кашляє, і від'їзд знову відкладався. Лагідна, байдужа до всього Марта обмежувалася тим, що кожного разу говорила йому, що немає й 20 років. Нерозумно виряджати таку дитину в Париж, до того ж він і дома не гає часу, ти сам вважаєш, що він надто багато читає. Серж ходив з матір'ю до церкви. Він був релігійний, дуже лагідний і серйозний. Після того, як лікар Порк'є порадив йому більше рухатися, він палко захопився ботанікою, робив екскурсії, а потім по обіді засушував зірвані рослини, наклеював, класифікував, надписував назви. Саме це і зблизило його з абатом Фожа. Абат теж колись збирав гербарій. Він дав юнакові кілька практичних порад, за які той був йому дуже вдячний. Вони обмінювалися книжками. Одного дня пішли разом шукати якусь квітку, що, за словами абата, росла в цьому краї. Коли Серж не здужав, абат щоранку відвідував його і довго розмовляв з ним, сидячи у нього в головах. В інші дні, коли Серж почував себе добре, він сам стукав у двері абата, зачувши, що той ходить у своїй кімнаті. Їх розділяла тільки вузенька площадка на сходах. Скінчилося тим, що вони стали проводити разом цілі дні. Незважаючи на млявий спокій Марти і злі очі Рози, Море часто не міг стримати свого гніву. «Що він робить там на горі, цей поганий хлопчисько?» – бурчав він. «Цілими днями я його не бачу. Він не виходить від абата, завжди шушукається з ним по кутках. Ні, пора вже це йому їхати до Парижа. Він здоровий, як бик. Всі ці недуги тільки про людське око, щоб його пестили. Можете собі обидві витріщати на мене очі. Я не хочу, щоб ваш Кюре зробив з нього святенника». І Муре почав стежити за сином. Коли він думав, що той у абата, він суворо кликав його вниз. «Про мене краще б він ходив до жінок!» – закричав він якось у розпачі. «О, пане!» – вигукнула Роза. «Це жахливо! Що це ви вигадуєте?» «Еге ж, еге ж, до жінок! І я сам поведу його туди, якщо ви доведете мене до краю з вашими попами!» Серж, звичайно, був членом молодіжного клубу, але ходив туди рідко. На самоті він почував себе краще. Коли б не абат Фожа, з яким він так
іноді зустрічався, ноги б його там не було. Абат навчив його якось у читальні грати в шахи. Довідавшись, що малий зустрічається з абатом навіть у клубі, Муре заприсягнувся, що в наступний понеділок одвезе його на вокзал. Валізу було спаковано, і на цей раз насправді. Але серж захотів провести останній ранок на просторі в полі, і повернувся весь мокрий, потрапивши під раптову зливу. Він мусив лягти в ліжко, його трясло, зуб на зуб не попадав, 3 тижні серж був між життям і смертю. Одужання тривало цілих 2 місяці. Особливо в перші дні хвороби він був такий кволий, що, лежачи на високо покладених подушках з витягнутими вздовж простирадла руками, скидався на воскову фігуру. «Це ви винні, пане!» – кричала куховарка Муре. «Якщо дитина помре, на вашій совісті буде гріх!» Поки життя його сина було в небезпеці, Муре похмурий, з очима червоними від сліз, тинявся мовчки по кімнатах. Він рідко піднімався нагору, а більше топтався в передпокої, чекаючи, поки вийде лікар. Коли він довідався, що Сержа врятовано, він прослизнув у його кімнату, пропонуючи свою допомогу. Але Роза виставила його за двері. Він не потрібний. Хлопець ще не настільки здоровий, щоб терпіти його грубощі. Краще б він ішов у своїх справах, аніж плутатися під ногами. Тоді Муре залишався сам на нижньому поверсі, ще більш зажурений, без усякого діла. Він казав, що йому ніщо не миле, ні до чого нема охоти. Проходячи перед покоєм, він часто чув на 3-му поверсі голос абата Фожа, що проводив цілі дні коло Сержа, який почав видужувати. «Як йому сьогодні, пане абат?» – питав боязко Муре у священника, коли той сходив у садок. «Трохи краще, це триватиме довго, треба дуже берегти його». І він спокійно брався до свого требника, а батько з садовими ножицями в руках ходив слідом за ним по алеях, шукаючи нагоди завести з ним розмову, щоб дістати детальніші відомості про малого. Коли Серж став уже зовсім одужувати, Муре помітив, що священик майже не виходить з кімнати хворого. Щоразу піднявшись нагору, коли там не було жінок, він бачив, що абат сидить біля юнака, тихенько розмовляє з ним, робить йому дрібні послуги, то підсолодить напій, то поправить ковдру, то подасть якусь потрібну йому річ. Всі в будинку розмовляли пошепки. Півголосом сказані Мартою чи Розою слова, якась особлива зусередженість перетворювали 3-й поверх ніби в куточок монастиря. Муре відчував у своїй домівці дух ладану, часом йому здавалось від того шепотіння, що там на горі правлять месу. «Що вони там роблять?» – подумав він. «Малого врятовано. Вже ж не причащають вони його?» Сам Серж дуже непокоїв його. Весь у білому він скидався на дівчину. Очі в нього побільшали, на устах навіть у хвилини найтяжчих страждань блукала замріяна усмішка. Муре вже не зважувався говорити про Париж, таким тендітним і безпорадним здавався йому хворий. Якось після полудня Муре тихенько піднявся нагору. Крізь розчинені двері він побачив, що Серж сидить у кріслі проти сонця. Юнак плакав, підвівши очі до неба. Його мати теж ридала, сидячи коло нього. Вони обоє обернулися на скрип дверей, але не витерли сліз. І зараз же кволим голосом хворого, що тільки-но почав видужувати, Серж промовив: «Тату, я хочу просити у вас ласки. Мама каже, що ви гніватиметесь, що ви мені відмовите в тому, що для мене є найбільшою радістю. Я хотів би вступити до семінарії». Він у німому благанні склав руки. «Ти?» – прошепотів Муре і подивився на Марту, яка одвернула голову. Він не додав більше нічого, пішов до вікна, потім сів машинально на ліжко, наче приголомшений несподіваним ударом. «Тату», – знов почав Серж по довгій мовчанці, – «я був при смерті, я бачив Бога і поклявся, що належатиму йому. Я запевняю вас, вся моя радість у цьому, повірте мені, і не засмучуйте мене». Муре, втупивши очі в землю, похмуро мовчав. Потім, безнадійно махнувши рукою, промовив: «Якби в мене була хоч краплинка мужності, я б зав'язав перемінну білизни в клунок і пішов би світ за очі». Потім він підвівся, підійшов до вікна і почав тарабанити пальцями по шибці. Серж знову почав був благати його, але Муре сказав просто: «Годі, годі, це вже вирішено, ти будеш священником, мій хлопчику», і вийшов. На другий день, не попередивши нікого, він поїхав у Марсель,
де провів тиждень з Октавом. Але повернувся стурбований, постарілий. Октав не дуже втішив його. Він пив, гуляв, заплутався в боргах, ховав у шафах своїх полюбовниць. А втім, Море не сказав про це нікому ні слова. Він став тепер більше сидіти вдома, не брався вже до своїх колишніх вдалих операцій, таких як от закупівля врожаю на пні, що ними раніше він так пишався. Роза помітила, що він став дуже мовчазний і навіть уникав вітатися за батом Фожа. «А знаєте, ви зовсім не чемні», – зухвало сказала йому вона якось. «Тільки на пройшов пан Кюре, а ви повернулись до нього спиною. Якщо ви це робите через хлопця, то ви помиляєтеся». Пан Кюре не хотів, щоб він йшов до семінарії. Я сама чула, як він його відраджував. Нема чого казати, весела у нас тепер домівка. Ви ні з ким не розмовляєте, навіть з пані. Коли сідаєте за стіл, так наче на похороні. Мені вже, пане, все це набридло. Море виходив з кімнати, але вона йшла за ним слідом у садок. Хіба не повинні ви радіти, що дитина вже на ногах? Вчора він, Херумимчик, їв котлетку, та ще з яким апетитом, а вам це байдуже, правда? Ви хотіли б зробити з нього такого ж безбожника, як ви самі. А знаєте, вам більш за всіх потрібні молитви. Це Господь Бог посилає спасіння для нас усіх. Бувши вами, я плакала б з радості, що бідна дитина молитиметься за мене. Але у вас кам'яне серце, пане. А який же він буде гарненький, голубчик, у сутанні. Тоді Море піднімався на другий поверх. Там він замикався в кімнаті, яку називав своїм кабінетом, де стояли тільки стіл і два стільці. Ця кімната стала йому за пристановище на ті години, коли куховарка надто вже йому допікала. Занудившись, він сходив у садок, коло якого ходив тепер ще дбайливіше. Марта, здавалось, не помічала поганого настрою свого чоловіка. Інколи цілими тижнями він мовчав, а вона й не турбувалась і не гнівалася. Вона все більше відривалася від свого оточення. Домівка здавалась їй такою спокійною, що вона, не чуючи постійного бурчання чоловіка, вирішила, що він вгамувався і створив собі, як і вона, свій куточок щастя. Це заспокоювало її і дозволяло ще більше поринати в свої мрії. Коли чоловік дивився на неї каламутними очима, наче не пізнаючи її, вона всміхалася йому і не бачила сліз, якими були повні його очі. Того дня, як Серж, цілком одужавши, вступив до семінарії, Море лишився дома вдвох з Дезіре. Він часто тепер наглядав за нею. Ця велика дівчина, якій вже пішов 16-й рік, могла впасти в басейн, підпалити будинок, бавлячись сірниками, як шестирічна пустунка. Коли Марта повернулась додому, всі двері стояли відчинені, в кімнатах нікого не було. Їй здалося, що весь будинок наче пустка. Вона вийшла на терасу і побачила в кінці алеї чоловіка, що грався з дочкою. Він сидів на купі піску і поважно насипав дерев'яною лопаткою пісок у возик, який Дезіре тримала за шворочку. «Но, но!» – кричала вона. «Стривай!» – терпляче сказав батько. «Він ще не повний. Коли ти хочеш бути коником, почекай, поки возик наповниться». Вона затупала ногами, ударяючи норовистого коня, і неспроможна далі стояти на місці, побігла, регоче.